Звичайно, багато речей почалося в липні, коли були призначені місцеві ради, місцеві вибори, внесено зміни в бюджет і ліквідовано 490 районів, утворено 136 укрупнених районів. Голосування було 119 районних рад, бо інші – це на окупованій територіях. Значить, на що я з самого початку хочу, щоб ви звернули увагу. Є такий сайт «Децентралізація в Україні». Ви можете дуже багато почерпнути інформації. Там є певна інформація і по бюджету, певна інформація, але багато речей, зокрема, є бланки, ну, зразки рішень і так далі, багато. Я вам раджу користуватися, дуже інформативний ресурс. Відносно публікації даних, є портал відкритих даних, єдиний державний веб-портал відкритих даних. Так сталося, що я причетний до його створення, тому що законопроект про доступ до публічної інформації в формі відкритих даних була моя ініціатива, президент вніс, і він був проголосований у 2015 році. Тому там має бути і часто є, але по багатьох нових громадах немає інформації. Тому, будь ласка, така інформація має бути у формі відкритих даних. Ви заходьте, дивіться, як відображає вашу громаду, і, відповідно, дивіться, порівнюйте себе з іншими. І є Open Budget, спеціальний державний веб-портал бюджету для громадян, дуже багато інформації. І це також окремий закон є про оприлюднення, і мій законопроект, який був прийнятий, внесення відповідних змін в статтю 28 бюджетного кодексу, бо бюджетний кодекс, він захищений, його не можна змінювати в яких загальних законах, має бути окремий, і відповідно цей веб-портал, ну, запрацював. Так, з'явилася електрика, бачили, з'явилося цей, значить, тепер, що таке, така загальна картинка, подивіться, що таке державний бюджет, місцевий, для чого це все робиться, розподіл ресурсів, повноважень, пенсії і так далі, де відбувається переливання коштів державного бюджету місцеві і навіть забирання з місцевих бюджетів державного. Значить, відповідно, бюджет, ну, планується, щоб був оптимальним, забезпечував мінімальний рівень потреб, тобто так звані соціальні стандарти, і забезпечувалося ефективне надання послуг. Обов'язково Україна розвивається як демократична країна, тому має бути при прийнятті дотримані відповідні демократичні процедури, і звичайно бюджети повинні таким чином формуватися, щоб забезпечувався економічний розвиток, розумієте? Не можна курку, яка несе золоті яйця, вбивати. Тому важливо, щоб підприємства, які платять податки, не завищувати для них, не збільшувати навантаження, щоб вони платили за себе і за того парня, і в результаті не могли розвиватися, не бути конкурентними не тільки в країні, а й за кордоном. Тут показана схема трансферти, податки, ну, податки – це збори, платежі, вони по-різному називаються, той же акцизний збір, хоча він є податок. Це є певні доходи бюджету, видатки, більш-менш ви знаєте, уявляєте, і оборонна, освіта, правопорядок, охорона здоров'я. Багато є напрямів, за які держава повинна забезпечити їх функціонування. І фраза «публічні фінанси», вона війшла в лексикон України десь на початку 2008 чи, да, 2008 році. Публічні фінанси – це і державні фінанси, і місцеві фінанси, це і пенсійний фонд, це державні підприємства і так далі, тобто, які відраховують певні від своїх доходів, прибутків, точніше, не від доходів, від прибутків, відраховують в бюджет. Так, я вам покажу, що починається взагалі бюджет складатися. Це з макропоказників.
Тобто розраховуються макропоказники, вони є важливі для розуміння, по-перше, як сформувати і державний бюджет, але також воно і важливо для того, щоб сформувати місцеві бюджети. Я спеціально зробив таку картинку, тому що є валовий внутрішній продукт, це ВВП номінальний, реальний, це сальдо торгового балансу, ріст споживчих цін, середня зарплата і так далі. Але так вийшло, що в нас фактично першим затвердив показники, не показники, а стратегія на наступний рік 2001 грошово-кредитної політики НБУ 10 вересня. От вони затвердили одні показники такі, а Кабмін 14 вересня прийняв рішення, я вніс проект бюджету на наступний рік, і от показники інші. Така є в нас розбіжність, на жаль, і які насправді відбудуться цифри, справдяться, які буде середня зарплата, бачите, середня зарплата порахована Кабміном на 1212 гривень вище, ніж порахована Нацбанком. Ну, я можу сказати, що Нацбанку достатньо потужна є команда аналітиків, і часто їх цифри ближчі до тих, які відбуваються, ну, але тут сказати так не можна. Ну, і є, бачите, різниця в валовому внутрішньому продукті і так далі, і так далі. Так, я хотів звернути увагу, що ріст середньої заробітної плати Кабмін прогнозує на наступний рік на 12,1%. Це досить великий ріст. І також планує ріст ВВП 4,6%. Це занадто оптимістично і реально він, напевно, буде все-таки менший, ближчий до того, як спрогнозував Нацбанк. Я вам покажу певні розрахунки. Це за методологією Міжнародного валютного фонду, як розраховується бюджет сектору загального державного управління. Що таке сектор загального державного управління? Це і державний бюджет, і всі місцеві бюджети, і пенсійний фонд, який не входить ні в які бюджети, ви в курсі. Тобто, якщо ви навіть побачите в законі про бюджет кошти для пенсійного фонду, то це не є всі кошти. Тому що ЄСВ окремо йде в пенсійний фонд, і воно не є доходами державного бюджету. А той рядочок, який знаходиться в державному бюджеті, це рядок фінансування, по-перше, пенсій, ну, скажімо, військовослужбовців, суддів, ну, багатьох таких категорій, це, а також покриття дефіциту. Так от, тут по цифрах я аналіз зробив з 18 по 21 рік, і от ви бачите, що баланс, який прорахований по сектору загального державного управління, на наступний рік 173 мільярди мінус цей. Так, давайте я буду швидше проходити картини. Це бюджет на наступний рік, який порахований Мінфіном. І навіть після того, як вони скоротили дефіцит з 6% до 5%, 5,5%, тобто на наступний рік у нас 5,5% дефіцит в бюджеті 21 рік, на цей рік дефіцит 7,5%. Бачите, цифра дуже велика. Мінус 798 мільярдів, майже 300 мільярдів. І фактично багато робили запозичень, але до кінця цих запозичень не буде зроблено. Це є бюджет пенсійного фонду з відповідно його дефіцитом. Бачите, от ті циферки дефіциту, це покривається з державного бюджету, а цифри набагато більше, власне, бюджет пенсійного фонду. Тут я порівняв цифри Національного банку і Кабміну. Якщо ми візьмемо 21 рік, то ми побачимо по доходах Нацбанку 1,720 мільярдів, а по кабмінівських 1,081 мільярдів. Тобто майже
640 мільярдів – це поза державним бюджетом, тобто це є місцевий бюджет, і також там пенсійні фонди і так далі. Так. Тепер перейдемо вже ближче до того, що вас цікавить. Це є державний бюджет, я там наверху показував, що є субсидіарність, перетикання коштів. Це є дотації державного бюджету, місцевого бюджету. Як вони виглядають? Ми маємо 2014 рік, була, в 2014 році була базова дотація і різні там додаткові субвенції. Вже в 2015 році з'явилися дві субвенції – медична і освітня. Цього почалася децентралізація. Не з прийняття закону, ну, взагалі зміни в Конституції не відбулися, але про об'єднання громад було в 2015 році прийнято, а просто в бюджеті на 2015 рік було додано для місцевих бюджетів дві субвенції. Одна субвенція – освітня, вона голубеньком, і вона залишається, ви подивіться, послідкуйте, 16-й, 17-й і на 21-й рік вона є. Кожен рік вона, ну, збільшується, ну, збільшення, воно йде в певній мірі, що йде інфляція, ну, і відповідно передаються певні функції. І червоненьким – це медична субвенція, і от бачите, вона була більш-менш стабільна з 15-го по 19-й рік, а в 20-му році вже зменшилась до 14,6 мільярда. Хоча її, з одної сторони, якщо б в нас медична реформа, яка планувалася, що всі медичні гарантії з 1 січня, то її би не було зовсім. А так перенесли на 1 квітня цього року впровадження, тому медичну субвенцію залишили, і в певній мірі вона стала буфером, рятувала певні позиції по лікарням і так далі. Я сьогодні ще навіть розмовляв з замміністра охорони здоров'я, і вона казала, що якраз це субвенція. Вона на наступний рік медична субвенція зовсім не запланована, нуль, ви бачите. Ну і є різні додаткові субвенції, в якісь часи вони були більші, менші, ну це окрема тема, я вам покажу ці субвенції на проекті бюджету наступного року. Тепер прямі міжбюджетні стосунки місцевих бюджетів з державним бюджетом. Це дуже важливо, тому що ідея, щоб всі місцеві бюджети мали прямі міжбюджетні стосунки, вона не нова, вона з'явилася давненько, десь у 2005 році. Це ще була ідея Тимошенко, Юлії, коли вона була прем'єром, а я працював в Міністерстві фінансів, і ми пробували порахувати відповідно певні субвенції аж до сільської селищної ради, але в той час їх було 11,5 тисяч. Це була задача непроста, і ми використовували потужний комп'ютер, розрахунки і так далі. Так от я хочу вам показати, в 2014 році фактично прямі міжбюджетні стосунки мали 24 це є обласні, ну і тут мова йде не тільки обласні, але й місто Київ, значить, ради, 169 міських, і 474 районних рад. Сільських, селищних навіть близько не було. Їх не було і в 2015 році, а вже коли почалося об'єднання територіальних громад, вони почали з'являтися прямі міжбюджетні стосунки 2016 року. 92 було там сільські громади, 46 селищних. Ну і поступово, бачите, кількість їх росла. І от нас 21 рік ми маємо прямі міжбюджетні стосунки 381 міська громада, хоча ви розумієте, що це не завжди міська, це може бути доєднаніше сільські, селищні, це великі укрупнені, то що відбулося укрупнення, зміна адмінтериторії, селищні, сільські, а от районних нуль. Бачите, наверху нулік. Тобто оця кількість, яка була так більш-менш стабільна, 450-448, вже стосунки районні бюджети з державним бюджетом стосунків не будуть мати, і це одна з проблем, яка на сьогоднішній день є, бо районні фактично ради повинні передати і майно, зокрема і лікарні, і навчальні заклади, і так далі, і так далі, ви знаєте, на рівень міста, села, селища, села. Так, це є
пораховано, тут така картинка, яка показує, наскільки самодостатні бюджети. Це є обласні бюджети, і ви розумієте, що більшість дотаційні. Жовтеньким це дотаційні, ну, по крайній мірі, 19-20 постійно були дотаційними. І що значить дотаційними? Це з державного бюджету чекали, що їм прийдуть гроші. Це картинка по районних бюджетах. Бачите, в 21-му році їх немає, але в основному вони були дотаційними. І якщо взяти цей рік, 358 дотаційних, а самодостатні всього-навсього 90. Це аналіз по громадах міських бюджетів, бачите? І в нас міські бюджети у відсотковому відношенні більш самодостатні. Їх 143 достатньо. Що це значить? Це ті, хто от червоним 182 віддають державному бюджету гроші. Я покажу на там таблиці 5 додатку до бюджету, як віддають. І 61.0, тобто їм і не дають, і не забирають, тобто самодостатні. І 238 міських дотаційні, тобто чекають з державного бюджету. Співвідношення, насправді, ну, скажімо, більше третини є самодостатні міські. По селищним ситуація вже гірша, по сільським ще гірша. Ну і якщо взяти загалом всі бюджети, то в нас реально зараз 1995 бюджетів дотаційні, а от самодостатні, виходить, 158, додати 210, остання колонка. Ну, не так і багато. Це виходить, що в нас 76% дотаційні. 74%. 80% дотаційні. Це досить великий відсоток, що місцеві громади не стали в повній мірі фінансово самодостатні. Над цим ще треба буде працювати. Так, я хотів показати вам тіньову економіку. Це така картинка, як у нас тіньова економіка Мінекономіки рахувала. Так от у нас тіньова економіка достатньо велика є проблема для країни. Ми маємо порядку там більше 30%. Ну от остання цифра, бачите, 31% в 2020 році. 31% тіньова економіка. Чому я показав вам оцей слайд тіньової економіки? Тому що сьогоднішнє рішення Верховної Ради, щоб залишити акциз на роздрібну торгівлю паливом, насправді дозволяє зменшувати тіньову економіку. На сьогоднішній день, по оцінкам, тіньова економіка підакцизних товарів, а підакцизних – це і паливо, і алкоголь, і тютюн, складає більше 50%. Тому особисто я вважаю, що місцеві громади спроможні, надаючи дозвіл на роздрібну торгівлю, зокрема на їхній території розміщені і магазини, і заправки, і так далі, мають можливість, ну, різні можливості, навіть, скажімо так, асиметричні можливості. Я пригадую, коли я працював, була ситуація, коли тютюнова фабрика, ну, не хотіла податок на прибуток платити в міський бюджет. Ну, мер зробив що? Просто вулицю до тютюнової перерили і почали міняти труби. Ну, ви собі представляєте. На цьому історію і так далі. На цьому була жорстка розмова, але тоді вони почали платити податок на прибуток, бо територіально вони знаходилися в одному місті, а зареєструвалися зовсім іншому, і відповідно платили там, де вони зареєструвалися. Ну, є такі моменти, це окрема тема. І, до речі, з питань, які задали, де ж має платитись ПДФО, по місцю реєстрації підприємства чи по місцю реєстрації фізичної особи, ну, я маю на увазі працівника. На сьогоднішній день головною нормою є податковий кодекс. Колись була така історія, коли
в законі про місцеві ради місцевого самоврядування було написано, що цей податок має платитись по місцю проживання людини. А в той же час був декрет, потім в 2003 році був закон про доходи фізичних осіб, ще до кодексу, було написано по місцю реєстрації підприємства. Тобто був конфлікт між різними законами і, відповідно, відбувалось постійно перетягування цієї історії, поки не прийняли податковий кодекс. Тому зараз, навіть якщо десь несуть в якийсь закон, що має платитися податок на доходи фізичних осіб в по місцю реєстрації знаходження фізичної особи, то залишені норми, то будь-які суди, будь-які рішення приведуть до того, що підприємство буде винне, що якщо перерахує в по місцю знаходження людини. Це так, ну, я побачу питання. Я хочу це особливо вам показати, тому що це певне моє дослідження, яке важливо, і воно, до речі, дало сьогодні хороший результат при голосуванні змін бюджетний кодекс. Я це вже скажу пізніше, я навіть слайд зробив. Значить, це є видатки на охорону здоров'я як частка валового внутрішнього продукту в країнах Організації економічного співробітництва та розвитку. Україна не входить, хоча має договір про співробітництво. Ключова позиція, ну, найбільше це 16,9% Сполучені Штати. Чому хочу звернути увагу, чим цей слайд цікавий? От темним, стопчиком темником написано, це є або державні кошти фінансування, або обов'язкове, як обов'язкове медичне страхування. Тобто це є. А от світленьким, це є таким голубеньким, це є добровільні. Ну, наприклад, добровільне медичне страхування, якісь добровільні внески, що людина сама платить, а і держава до того відношення нема. І от ви бачите, сильно розвинуті країни мають величезну частку, більше 14% в Сполучених Штатах. І, може, ви чули за Обамакер в свій час програму, яку Обама, вона не відбулася в повній мірі успішно, але я думаю, Байден прийшов, що буде продовжувати, тому що навіть в таких країн, як Сполучених Штатах, не все добре з охороною здоров'я. Ви можете спитати, де ж ну, звичайно, так як ми не є членом, нас тут немає, але якщо Україну розміщувати, де би ми розмістилися? Хтось знає відповідь? Хтось знає, кажіть. Мене чути? Напевно, в кінці списку. Це не то, що не напевно, але дійсно в цьому списку ми би були між Індією і Індонезією. А мали би бути на рівні Китаю 5%. Якщо брати закон, я далі до нього повернуся і так далі. Тобто ми і на цей, і на наступний рік поки що між Індією і Індонезією. А тепер покажу іншу картинку. Це видатки на охорону здоров'я в розрахунку на душу населення. І, до речі, я би вам радив, як депутатам, знати, скільки у вас, ну, скажімо, не тільки виборців, а скільки у вас дітей, старших і так далі, і мати, і розуміти, щоб врахувати отакі соціальні стандарти цифри. Так от, в Штатах витрачається на одну людину 10 596 доларів на одну людину в рік. Як ви думаєте, де Україна тут би розмістилась? Ну, приблизно гривень 500, напевно, так? Подивіться, це не в гривнях, це в доларах. Я хочу звернути увагу, що тут є Росія. Росія є членом, і в неї цифра ну, десь 500 доларів, десь так. Дивіться, я вас мушу засмутити. Ми тут в цю полосу не попадаємо. 100 доларів. 162 долари, дивіться, 162 долари на наступний рік. Якщо ми візьмемо всі видатки, і місцеві бюджети, і Національна академія медичних, 162 долари. А якщо візьмемо медичні гарантії, то всього-навсього 104 долари. Там же після Індії довга лінійка, і де ми, ким там попадаємо, це дуже жахливо, це в 100 раз ми менше на одну людину маємо фінансування порівняно з Сполученими Штатами. Уявляєте,
просто колосальний розрив. Так, це моя картина, і, до речі, сьогодні Максим Степанов озвучував, і він цифри називав фактично з мого аналізу цього. Він говорив, 10-9 тисяч середня зарплата в системі охорони здоров'я. Я взяв просто дані Укрстату і зробив ось таку картинку середніх зарплат по економіці і по охороні здоров'я. І в нас практично весь час середня зарплата в охороні здоров'я менша, і нарешті, от якщо ми візьмемо останні цифри, то воно десь складає порядку 70%. Це сумно. Він сьогодні правильно говорив на брифінгу Верховної Ради, ну, що при такій зарплаті, це є медичного працівника в середній зарплаті. Він називав, що середня зарплата, ну, скажімо, самого, ну, нижчого медичного, саме 5 тисяч, тобто мінімальна зарплата. А це цифра дуже сумна. Це динаміка чисельності штатних працівників в системі охорони здоров'я. І ви бачите, от фактично в березні у нас яке пішло падіння. У нас за час пандемії зменшилося на 35 тисяч кількість працівників в медичних закладах. З 17-го року на 50 тисяч. Ну, я це віддав всім замміністра і так далі, і цифри сьогодні, що Максим називав, якраз про це йшла мова. Він говорив, а де ми візьмемо лікарів? Лікар, який звільнився, виїхав в Польщу на 2,5 тисячі євро в місяць, він вже назад не повернеться на ті умови, які зараз є. Тут був провал в квітні на 1 мільярд гривень, фактично фонд оплати праці в охороні здоров'я, пропали гроші. Потім почали поступово відновлювати. Це, ну, сумна картина. Так, тепер я вам покажу бюджет на 2021 рік. На жаль, між першим і другим читанням цифри не змінилися особливо і пропонують тільки ріст зростання на 30% зарплат медикам. Якщо на 30%, то, що зараз є, збільшити, а середня все одно піде на збільшення на 12%, все одно не буде дотягувати тих 12% до середньої зарплати по країні. Розумієте? А середня зарплата, чому я показував тіньову економіку? В основному тіньова економіка в виробництві. Розумієте? Ну, виробництві, продажі і так далі. Вона не є в освіті, немає тіньової економіки. Це не тя тіньова економіка. Це ті, хто отримує зарплату в конвертах і так далі. І ясне діло, що середня, яка порахована по економіці, вона, ну, не враховує, що має зарплату в конвертах, причому системно є багато хто таку оплачує. Так от, це те, що презентації Мінфіну було, і реально цей законопроект 4 тисячі сьогодні був ухвалений. Оце аж 5% ми маємо у 2023 році досягнути, але тут є маніпуляція Міністерства фінансів, тому що тут написано зведений бюджет. А зведений бюджет – це є державний і всі місцеві бюджети. Тобто 191 мільярд гривень – це зведеного бюджету, ну, я враховував, я ще раз кажу, 191 мільярд гривень, якщо ми візьмемо по курсу, який на слідуючий рік там 29 порахуємо, виведемо на кількість населення, то у нас вийде от якраз 162 долари на населення в наступному році. В цьому році, бачите, 133 мільярда, і ясне діло, що ми навіть не дотягуємо, ну, не то, що 120 доларів на бюджет. От хочу звернути, і це дуже важливо. 19 листопада 2017 року в Верховній Раді був ухвалений закон про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення. Фактично, і в ньому отакий гарний пункт в статті 4 написано, що з державного бюджету має виділятися на медичні гарантії, програму медичних гарантій, не менше 5% ВВП. Що таке медичні гарантії? Це не кошти Міністерства охорони здоров'я. Да. Це кошти, які виділяються по контрактам підприємства охорони здоров'я. Ви знаєте про це. Хоча багато людей... Я піду попросити. Так, Дмитро щось говорить, я не чув.
Я замітив його, пане Ярославе, і тут хочу звернути увагу, в коментарях додають багато запитань, якщо буде нагадати. Добре, я зараз підключуся ще по телефону і буду дивитися, бо інакше я не справлюся цей. Коментарі... Коли буде зручно, скажете, я озвучу. Так от, так, так, добре. Дивіться, так, така стаття є. Президент у посланні казав, що Міністерство охорони в 2021 році мінімальну зарплату лікаря має бути 22. Дуже гарні цифри. Медичної сестри 15, мінімальна, тобто це не значить, що це середня, мінімальна. І молодшого медичного 10-12 тисяч. Що таке програма медичних гарантій, ті, хто не лікарі? Це є фактично 8 напрямів. Я сьогодні, наприклад, розмовляв за міністра охорони здоров'я, вона казала, на паліативну медичну взагалі Національна служба здоров'я не виділила. На медичну реабілітацію теж до того не дійшли навіть, тому що не до кінця розуміють, що таке паліативна медична допомога. І люди трошки почали звертати, коли було 5 питань від президента про канабіс. Ну, канабіс це ж ніби не зрозуміло, але з другої сторони це є елемент паліативної медичної допомоги, який полегшує страждання тим, хто тяжко хворий. Я правильно говорю, пане, хто там лікарі? Ну, простими словами я стараюся. Так, це є табличка фінансування з державного бюджету охорони здоров'я. Воно так непогано виглядало на 20-й рік, але цей сіренький стовпчик – це є фонд COVID, яким не розпоряджався Міністерство охорони здоров'я, а Кабмін. І історія, що частину коштів без тендерів і так далі пішла на дороги, ну от вам і той стовпчик 63 мільярди. Було би дуже непогано, якби вони пішли на охорону здоров'я, ну але, на жаль, історія ось така вона. Я тут написав цифри, що на програму медичних гарантій 123,4 мільярда, їх чуть-чуть збільшили, трошки збільшили аж на 50 тисяч порівняно з першим читанням, але все одно до 5% ВВП не дотягує 101 мільярд. І сьогодні депутат Стефанишина говорила про цей 101 мільярд, виступаючи в Верховній Раді. Це я пропущу. Це фактично МОЗ сформував бюджетні запити, ті цифри, які їм дали обмеження. І коли ми бачимо, що зменшується кількість операцій, тобто витрати з державного бюджету на операції, оперативні втручання на спеціалізованих клініках, бачите, до 23-го року прогноз, наприклад, кількість проведених оперативних втручань 52692, яка була в 19-му, у 23-му будуть проводити, що в нас менше люди будуть потребувати операцій, чи вони якось будуть виздоровлювати без операцій. Ну, це таке. Так от, паралельно з законом про бюджет завжди там вносяться зміни в бюджетний кодекс, така практика, хоча податковий кодекс, хоча вони гласять, що фактично бюджет повинен верстатися на податковій базі, який сформовано до 1 липня. Ну, але цю норму постійно порушують. І от тут так умудрилися автор цього змін бюджетний кодекс, голова бюджетного комітету Арістова, вирішили зупинити в бюджетному кодексі цю норму за 5%. За неї проголосували. Було це внесено 5 листопада. 5 листопада проголосували. Після того була розмова з багатьма, зокрема, і депутатами написано. І я вам скажу, сьогодні бюджетний кодекс зміни проголосували і цю норму виключили. Тобто наша презентація і на те, що ми звернули увагу про зупинення норми 5%, вона на сьогоднішній день, оце є депутати, Радуцький, голова комітету, я йому тоді написав, ви ж проголосували за бюджетний, за зупинку. Де? А там вже великий дуже закон про зміни в бюджетний кодекс. І от вони запропонували, і це виключено, і відповідно зупинки норми про 5% ВВП на державні фінансові гарантії медичного обслуговування сьогодні Верховна Рада проголосувала зміни в бюджетний кодекс, 311 голосів, але цієї норми нема. І це дуже добре. І це дуже добре, тому що це залишає, хоча в бюджеті на наступний рік грошей відповідних нема, але це залишає, скажімо,
варіант, що є конфлікт між різними нормами, щоб гроші шукали. Сьогодні достатньо голосно говорили, що це треба шукати. Так, це я, між іншим, зробив такий аналіз, де трохи забагато грошей дали. От дуже цікава історія з Офісом Генпрокуратури. У них на цей рік 7,8 мільярда їм на цей наступний рік дали 9,5, а на другий ще збільшили на 2 мільярди, тобто ріс 45,6% порівно з коштами, які виділені на 20-й рік. Тобто Офіс Генпрокуратури, ну це просто за красиві глазки можна такі якраз, напевно, збільшувати. Збільшення ріс достатньо великий в СБУ, ДБР, НАБУ, а сама велика прикрість – це Державна фіскальна служба, зменшили на друге, але 1,3 мільярда дається на Державну фіскальну службу. Що таке Державна фіскальна служба? Це був орган, в якому була податкова служба і митна, і їх розділили в 19-му році і фактично ліквідацію прийняли в грудні 18-го року. Грудні ліквідацію розділили, окремо створили податкову, окремо створили митну службу, в них є окремі рядки фінансування, там залишилась податкова міліція. І ось той скандал, який буквально відкрита кримінальна справа, коли голова фіскальної служби нараховував собі там по 1000% премії, його звільнили, зараз там іншого призначили. Про кримінальні справи кожен практично місяць $200 000 хабаря в фіскальній службі. Це податкова міліція, там більше нікого нема, крім податкової міліції. І от на цей рік їм було 437 мільйонів, потім їм збільшили в квітні, коли ковід-фонд 927, і порівняно з цим роком ще на 1,3 мільярда. Можуть люди сказати, створюється бюро там фінансової безпеки, законопроект в другому читанні. Так, на бюро фінансової безпеки вже є рядочок 1 мільярд гривень на наступний рік фінансування, і фінансувати фіскальну службу, податкову міліцію, ну це є верх марнотратства, чи як це назвати на цьому. Хтось, напевно, зацікавлений, певні гроші в бюджеті є, і їх можна би було направити все-таки на охорону здоров'я, а не це я показав особливо такі одіозні речі, хоча можна показати і закупівлю вагонів для Укрзалізниці, ви розумієте, Укрзалізниця все в тарифі має. Далі по шахтам, певні кошти для того, щоб реконструкцію шахти провести, а в нас фактично в тарифах вже всі ті речі знаходяться, і люди платять за електроенергію, за тепло і так далі, і так далі. Тобто я особисто вважаю, і коли працював в Мінфіні і так далі, що бізнесу треба не заважати заробляти гроші. Але якщо бізнесу даються гроші з бюджету, це порушення конкуренції, і це абсолютно неправильно. Все, значить, я зробив вступ, тепер буде питання. Ну, в нас же тренінг, зараз я зайду в плюсики. Таке питання. От розмістіть в порядку послідовність виконання. Тут є бюджетне асигнування, запит, зобов'язання, призначення, там, бюджетний процес, затвердження паспорту бюджетного процесу. Що в якому порядку йде? В якому послідовності воно виконується? Бюджетний запит. Так, хто відповідає? То не Люсьєна часу, ні? Так, бюджетний запит. Так, зараз я мушу відключити, бо я на телефоні. Так, перший – це бюджетний запит. Ну, правильно. Далі. Будьте активні, бо інакше Паспорт бюджетної програми? Ні. Бюджетний процес? Ні. Дивіться, бюджетний процес, насправді, всі елементи, якщо ви, це є бюджетне асигнування, запит, зобов'язання, призначення, затвердження паспорту, це все елементи бюджетного процесу. Я спеціально ставив бюджетний процес сюди, щоб заплутати,
Але це все елементи бюджетного процесу. Тому перше, це є бюджетний запит. Абсолютно правильно. Наступне. Бюджетне призначення, тобто повинні бути кошти передбачені. Якщо їх немає... Правильно, абсолютно правильно. Бюджетне призначення – це є... А де передбачення? От скажіть, яким документом визначається бюджетне призначення? Законом про державний бюджет, якщо це державний бюджет. Правильно, законом про державний бюджет, а друге – рішення про місцевий бюджет. Місцевий. Це бюджетне призначення. Добре, відповідь правильна. Наступне. Бюджетне зобов'язання. Неправильно. Бюджетні асигнування. Ні, неправильно. Паспорт бюджетної програми. Тому абсолютно що правильно. Кошти. Має бути затверджений паспорт бюджетної програми, в якому є розподіл фактично по квартально, як, на які цілі відправлятися, які суми грошей. Також є показники в паспорті бюджетної програми, результативні показники, якості, ефективності продукту, витрат і так далі. І паспорт бюджетної програми, який затверджений, віддається куди? В казначейство. Без затвердженого паспорту бюджетної програми казначейство нічого не проплатить. Далі наступне що буде? Асигнування. Абсолютно правильно. Що таке асигнування? У нас же є видатки, в нас є доходи. Так от, маючи лише бюджетне призначення, якщо гроші не надійшли, то ще нічого не можна фінансувати, оплачувати, видатки здійснювати. Асигнування фактично дає фінансовий орган, ну це Міністерство фінансів, або цей, але з подачі казначейства. Тобто казначейство каже, у вас є така-то сума доходів, відповідно, виходячи з цієї суми доходів, ну це можуть бути доходи, надходження, бо надходження трошки ширше, це може бути повернення там кредитів, ще якісь позики, ну не позики, ну позики можуть бути там. І тоді відкривається асигнування. І вже останнє буде бюджетне зобов'язання. Тобто коли асигнування, це означає, що є певні кошти, доходи, воно має фінансове забезпечення, а бюджетне зобов'язання, воно практично складається з двох частин. Одна частина – це юридичне зобов'язання, це можна проводити тендери, укладати договори, і фінансові зобов'язання, це акти виконаних, наданих послуг, виконаних робіт, це також накладні прийнятого товару і так далі, і тоді вже бюджетне зобов'язання, коли це все зроблено фінансово, подається в казначейство, воно оплачує. Зрозуміло? Ну, в нас ніби тренінг, то я би хотів, щоб цей. Хоча, давайте перейдемо до слідуючого тренінгу. Закон про державний бюджет на 21 рік, який сьогодні був ухвалений. Пане Ярославе, а може озвучити питання, які були по ходу? Давайте озвучуйте питання. Давайте так, я перервуся. Давайте озвучуєте, я перерву трошки цей. Я зроблю стоп розшарення. І давайте по питанням. Що там? Давайте питання. Поки колеги думають, перше питання було, на що використовується базова дотація? На все, що завгодно. Базова дотація, вона надходить в загальний фонд і дозволяє фінансувати абсолютно всі напрями. Освітня дотація, вона є цільова, вона використовується тільки на фінансування освіти. Як була медична, вона також цільова. Ну і є різні додаткові дотації, вони також цільові на певні заходи. А базова, реверсна також на всі, тільки реверсна це забирають гроші. Наступне питання. Якщо можна, детальніше про фінансування медицини. Як і звідки вона фінансується? І в продовження цього питання – яка можливість дофінансування медиків, які працюють в громаді з місцевого бюджету? По медицині. На сьогоднішній день, дивіться, є закон про фінансові гарантії, і вони фактично запрацював цей закон з 1 квітня цього року. Національна служба здоров'я укладає договори з закладами охорони здоров'я і фінансує оці 8 напрямів послуг. По відповідним тарифам, які розраховуються,
На сьогоднішній день прозорості немає, бо насправді ці тарифи по закону, там я вам показував ті 5%, це друга частина, і в першій частині воно мало бути подано Верховну Раду і затверджуватись разом з бюджетом. Тобто тарифи, до тарифів є багато питань, в тому числі і Міністерства охорони здоров'я. Далі, комунальні послуги медичних закладів оплачуються з місцевого бюджету. Вони не закладені в тарифи на медичні послуги, і це, на це треба знаходити кошти вам. Якщо ви хочете, ну, скажімо, дофінансувати, купити якесь обладнання для закладів охорони здоров'я, будь ласка, якщо у вас будуть кошти, ви можете це зробити, прийняти рішення на сесії і так далі. Далі є так зване поняття реімбурсація ліків. Ну, медики знають, це ну, відшкодування вартості ліків певної групи з державного бюджету. Третій момент, закуповуються ліки за рахунок державного бюджету з міжнародними організаціями, це є ПРООН, ЮНІСЕФ і КРОУ, така англійська компанія, на міжнародних ринках, і тоді ті ліки, які отримуються, розподіляються між медичними закладами в Україні, виходячи цей. Тобто фінансування в цьому плані з державного бюджету. Це є окрема програма. Ну, отак, отак коротко, щоб не дивлячись по таких нюансах і так далі. Якщо ви хочете якісь доплати зробити лікарям, будь ласка, ви можете це зробити, ну, але чи у вас буде фінансовий ресурс? Бо, наприклад, в тому ж самому Києві Кличко, ну, зміг, ну, але ж ви розумієте, в Києва є достатньо фінансовий ресурс, і в них ще забирають гроші в державний бюджет. Так, ще які питання? Да, культура, дивіться, культура фінансується з місцевого бюджету, але є Український культурний фонд, до речі. Так вийшло, що це закон про Український культурний фонд, ну, я один з авторів. Це закон дуже довго писали, 2,5 роки. І, до речі, що в ньому добре прописано, я вважаю, це, ну, своєю заслугою, це є конфлікт інтересів. Там гарно прописано. І, зокрема, якщо у вас є певні заклади культурні, вони можуть подаватися в Український культурний фонд на відповідні конкурси, які проводяться, і отримати певне фінансування. Воно може бути 100%, але частіше всього проводиться часткове фінансування. 30, чи 50, чи 70%. І я тішуся, що Український культурний фонд, дякуючи йому, багато хороших речей вдалося зробити. В тому числі, ну, таких, які, ну, це вже окрема тема, але в цілому, ну, культуру, це, дивіться, що ви можете фінансувати, я зупинююсь далі, я покажу, є бюджетний кодекс, бо ключова позиція є стаття 19 Конституції, що органи державної влади, місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти в спосіб, визначений Конституцією, законами. Законами, не законодавством, законами. Тому для ключовий для вас, це є бюджетний кодекс, розділ 3, я вам його покажу, в якому прописано, що ви можете фінансувати. Там є розподіл фінансування, що з обласного бюджету, що з там, сільського, селищного, зі всіх бюджетів і так далі. І важливо, що якщо ви хочете це фінансувати, щоб такий запис був. Бо якщо, ну, ви не можете фінансувати, наприклад, муніципальну поліцію. Ну, наприклад, були такі історії колись, що в містах хотіли мати своїх власних, наприклад, податківців, значить, муніципальна податкова, яка буде ходити і так далі. Цього не передбачено, цього не можна, і це, знаєте, аніським прийде нецільове використання коштів, а якщо слово нецільове перекласти на таку мову, це просто незаконне і може бути не тільки адміністрафа, а й певне нанесення збитків, кримінальна відповідальність, залежності. Так, що робити з бібліотекою? Ну, дивіться, Люсьє буде по бібліотекам читати це, і відносно користі бібліотек, просто бібліотеки мають змінюватися, я не буду... Я хотів звернути увагу, що має бути інтернет в школах і так далі. Я, до речі, вам покажу, певна сума коштів
між першим і другим з'явилося півмільярда на розвиток інтернету в сільській місцевості. Всім цього не вистачить, але ключова позиція, що там, де у вас є бібліотеки, а це більш-менш центр там населеного пункту, там інтернет доведуть оператори. Прошу? Не почув, Дмитре. По інтернету хочу вам сказати, що дуже довго йшов процес, але рефармінчі тут зробили, Київстар віддав частину своїх частот, і це частоти, які використовуються для 2G, на саме низький рівень інтернету, віддав це низькі частоти в районі 700 МГц. Ну, чим нижча частота, тим далі відстань йде сигнал. Знаєте, якщо уявити собі сигнал у вигляді спіралі, такої, синусоїди, то ви розумієте, вона має певну довжину, коли є певна сигнал. Чим воно частіше, тим воно ближче, гармошка. Якщо розтягнете, далеко йде. Тобто на тих частотах, які пройшов липній рефармінг, є можливість забезпечити практично всі 90% населених пунктів, а це точно там, де є центри громад, буде інтернет і в школах, і в медичних закладах, і в бібліотеках. Можу також сказати, що до впровадження 3G, 4G, 4 укази президента мого авторства від ідеї в 2014 році 3G указ. Ми тоді відставали на 14 років, зараз ми відстаємо на 4 роки від європейських країн. Був 4G, 5G указ, який в травні 2019 році Порошенко підписував, і потім в липні був указ в сільській місцевості на дорогах, це також мого авторства підписував Зеленський. Проблема з мобільним зв'язком такого рівня в чому? Чому треба було указ видати 4G, наприклад, на 5G видати в 2019 році, ми навіть трошки запізнилися. Ті полоси частот зайняті і порядку 700 ліцензій видано на тих проміжках частот, на яких мав би працювати там 5G, розумієте? І деякі ліцензії на 10 років. Пане Ярославе, ми тут пішли в деталі, питання вже кілька разів нам ставлять. Я не почув. Як буде формуватися бюджет районної ради і як буде функціонувати їх? Відносно бюджету районної ради, абсолютно правильне, хороше питання. І я можу сказати вам, що якщо би не сталася та трагічна історія, коли зміни в Конституцію не були прийняті і загинули правоохоронці від Верховної Ради, а в змінах до Конституції передбачалося, що в нас не буде районних рад, районів, і на сьогоднішній день, так як вони є, то вибори в районі, 119 районних рад провели. Причому історія з проведенням виборів була досить довго, ЦВК не приймало рішення, не оголошувало вибори, тому що перші вибори є в законі про об'єднання громад, і вони стосуються тільки сільських, селищних, міських, а районних не стосуються. І довга переписка, яка тривала в серпні, в кінці кінців ЦВК оголосила вибори, перші вибори в районні ради, і вони є обрані. На сьогоднішній день районні ради достатньо обмежені в фінансовому ресурсі, власному фінансовому ресурсі. Мало того, вони змушені передавати багато об'єктів, які мають на безпосередньо в сільські, селищні і міські громади. І самодостатність районних бюджетів достатньо складно забезпечити. Один з варіантів, який може бути, що може будуть давати обласні бюджети певні субвенції, позики заборонені отримувати, одні бюджети другим позики не мають права давати. Тобто, якщо районний бюджет треба буде вам позику отримати, то ніхто не має права дати ні сільський, селищний, ні міський, ні обласний, а може відрегулювати через субвенції. На сьогоднішній день в повній мірі не відрегульовано питання, яким же майном, якою землею, з 1 липня наступного року, відкривається ринок землі, буде
розпоряджатися районна рада. Питання не до кінця на сьогоднішній день визначили. І це питання не бюджет. Насправді це не є питання бюджету. І якщо зараз в районної, ну, скажімо, на балансі знаходиться районна лікарня, то по закону, який прийнятий був, набув чинності 6 грудня, от неділю позаминулу, то цю лікарню треба віддати в місто, в якому чи в селищі, в якому знаходиться, якщо це, ну, центр району, селище, віддати на баланс. Отак гласить закон. І відповідно утримання фінансування може бути тільки з того бюджету, в кого на балансі знаходиться об'єкт власності. На жаль, по районним бюджетам, районним радам я мало можу сказати, тут питання до законодавця. Бо з прямих міжбюджетних стосунків забрали, районних бюджетів нема. В наступному це вперше. І відповідно ще є внесені були зміни, до речі, також, що об'єднана територіальна громада і так далі, коли зміни в бюджет робили, привели у відповідність сільський бюджет, селищний, міський, а бюджет ОТГ вже того формулювання в додатках не буде. Ясно? Да, в районних рад там один з ключових моментів формування – це відрахування від підприємств створених, ну, скажімо, в районі ще там, ну, є там моменти. Давайте я продовжу презентацію, і в ній є відповіді на питання. Домовилися? Тому що ви трошки деякі речі почали спішити. Так, я розшарюю свою далі презентацію. Так, зараз мушу по-новому включити. Так. Давайте відкриємо закон про бюджет. Ви можете відкрити на 21 рік? Мене чути? Так, чути. Я зараз пролистаю, а потім вийду з презентації і включу. Значить, що для вас важливо? Додаток 5. Тут є освітня субвенція, базова і реверсна дотація. Додаток 6 – це додаткові дотації з державного бюджету. І вона ділиться на субвенцію загального фонду і субвенцію спеціального фонду. Різницю між загальним і спеціальним знаєте? Напевно, не всі. Да, ще раз. Напевно, не всі знають. Справа в тому, що будь-який бюджет, чи державний, чи місцевий, ділиться на загальний і фонд, і спеціальний фонд. Загальний фонд – доходи, які в нього йдуть, не мають, ну, спеціального призначення. Спеціальний фонд, вони спеціальне призначення і мають цільове використання. Якщо субвенція базова прийшла в загальний фонд, вона приходить в загальний, ви можете витрачати на, ну, всі дозволені цілі. Якщо субвенція прийшла в спеціальний фонд, чи кошти надійшли, то тільки на ті цілі, які передбачено в спеціальному фонді. Мало того, для ГРК – це головні розпорядники бюджетних коштів, також розпорядники коштів нижчого рівня, невикористані кошти в загальному фонді обнулюються. Ті кошти мають бути використані до 31 грудня включно. Ну, насправді швидше, бо казначейство припиняє десь, ну, за тиждень виконання зобов'язань приймати. Кошти спеціального фонду не обнулюються для розпорядників коштів. Вони переходять на наступний рік і вони можуть навіть першого робочого дня січня, ну, здійснювати ними розпорядження. Для бюджету, от слово обнулення не годиться, воно годиться тільки для розпорядників коштів, тобто на 1 січня буде сформований певний залишок в загальному фонді коштів, ну, вхідний залишок, і ті кошти ви також можете використовувати для фінансування і
це достатньо відповідально, якщо є певна сума коштів, бо переважно на початку року певних надходжень немає. І часто перші місяці, особливо січень, де свята і так далі, надходжень практично нема, тому бажано мати якийсь залишок. Так, шостий додаток. Я взяв оце сьогодні, пройшовся, що для вас може бути цікаво. В шостому додатку, в п'ятому додатку, всі кошти розподілені базовою освітньою між громадами, а в шостому є певні нерозподілені суми коштів, які не виділені ніякій громаді, ніякому бюджету, і вони ще будуть ділитися Кабміном, по якій процедурі, ну, невідомо. Тобто тут 1 421 мільярд на нову українську школу, на спроможну школу мільярд, потім на САРС, це для тих же самих шкіл мільярд, потім 274 мільйони на служби від домашнього насильства, знаєте, відповідні закони прийняли це. Далі комплексні плани 62 мільйони просторового розвитку. Надзвичайна кредитна програма відновлення України це кошти в загальному фонді, це бюджетні, а в спеціальному це кредитні ресурси. Там, ну, я вам покажу, є кредити восьмого додатку, мережа центрів надання адмін. От півмільярда на інтернет сільській місцевості, не розподілені. На розвиток спортивної півмільярда і 2 мільярди 600 на соцеконом. Це є кошти, додали на друге читання, але забрали 4,5 мільярди на з фонду регіонального розвитку. От така прикрість. І от спеціальний фонд, тут кредитна програма 1 200 мільйонів на надзвичайну кредитну, соцеконом теж є спеціальний фонд, і центр культурних послуг, це є спеціального фонду. Так, і восьмий додаток, перелік кредитів позов, які залучаються до спеціального фонду, і тут можна буде знайти, зокрема, і зацікавленість місцевих громад. Так, ще третій додаток, я зараз покажу на картинці, зараз будемо заходити. Третій додаток, він головний фактично по розподілу видатків. І ключове для вас бачити загальнодержавні видатки кредитування. І там є субвенції, зокрема в Міністерстві розвитку громад і територій, там є фонд регіонального розвитку, бачите, є субвенція оця з державного бюджету на будівництво доріг. Це також спецфонд і, відповідно, Міністерство фінансів. Так, давайте я оце зараз розірву і зайдемо в живий закон про бюджет. Він десь в мене відкритий, зараз ми його знайдемо. На сайті Рада, це ось тут, здається, він. Ні, це не він, це як голосували. Так. Так вийшло традиційно, що закони, знаєте, колись є, така була книга, навіть фільм «Урагани з ніжними жіночими іменами», так от закон про державний бюджет переважно отримує цифру з трьома нулями. От він зараз не по порядку реєстрації, а просто 4-3 нулі, для того, щоб легше запам'ятовувалося для всіх. Так, ми зайдемо з вами. Додаток 5 про читання. Зараз я відкрию його. А, він в мене тут, напевно, відкритий. Я його ще раз завантажив. Це є екселівський файл. Так, я, напевно, відключу на мобільному телефоні, бо воно так фонить. Чи вам не чути, що фонить? Не чути, не заважає. Ну, тоді цей. Ось, додаток 5. Я його трошки зараз більшу, і ви будете, ну, будемо когось шукати, хто є зараз в залі. От назвіть мені три стовпчики. Освітня субвенція, вона практично всіх, базова дотація, це те, що дадуть вам. Причому я хотів звернути увагу, якщо до 1 грудня не прийнятий закон про державний бюджет, то ви берете базову дотацію, та, що було в проєкті бюджету внесено там в районі 15 вересня. Ну, насправді, на друге читання зміни мало відбулося,
тому цифри практично однакові, там чисто випали помилки. І реверсна дотація – це насправді не дотація, це вилучення коштів. От Лінейська, міська. Кого ми знайдемо? Ну, назвіть якийсь, ну, когось. Хто в нас є? Байківецька громада. Байківецька. От ми зараз з вами, це, так, Байківецька, але, ну, я через пошук зроблю, тому що тут багато. Байківецька. Так, знайти далі. Байковецька. Бюджет Байковецька. Сільська, правильно, територіальна. Тернопільської області? Так. Подивіться, так ви ж багаті, тому що у вас 25 мільйонів забирають, вам не дають грошей. Вам дають освітньої 27 мільйонів. І 25 мільйонів реверсна дотація забирають в державний бюджет. На Могилівку можете подивитися? Та можу, ну, так і ви можете знайти. Кожен може свою. І мені незручно, я з телефону. А можете вивести на дисплей, щоб зразу наші учасники бачили? Ну, добре. Як ви кажете, Могилівська? Могилівська, так. Могилівська. Це такий тренінг. Кожен би мав цей. Могилів-Подільська, це не ви, ні? Ні. Це Дніпропетровська область. Є, да. Ну, скажем, це яка зараз, яка це область? Дніпропетровська. Дніпропетровська, так. Дніпропетровська область. У вас освітня субвенція Могилівська, де ж ви тут є? 15 мільйонів і 1 849 000 базова дотація, невелика. Я поясню, як рахуються ті дотації. Є поняття податкоспроможності, ну, яка рахується, скільки доходів і так далі, і рахуються коефіцієнти. Там коефіцієнти 1,1, 0,9, ну, є певні формули, затверджені постановою Кабміну, і хто, наприклад, менше там 0,9, то йому щось додають. А якщо більше 1,1, то забирають. А хто між 0,9 і 1,1, то ні того, ні того. Ну, наприклад, Новоселандрівська, їй не дають, ні забирають, тільки освітню дають. Ну, у нас забирали, у нас доєднали територію в цьому році. Ну, зараз вам дають 1 849 000, ну, хоч якісь гроші. Тобто ви, насправді, попали вже в категорію не самодостатньо. Тобто ну, тут є список абсолютно всіх громад нових, яких обраних, крім районних. Зрозуміли, районних тут немає. Пане Ярославе, пішло купа коментарів, де ж відкрити, де подивитись. Посилання на проект держбюджету вже кинули. Підкажіть, який додаток? Додаток п'ятий. Причому не, ну, їх тут може додатків п'ятих бути два рази. От дивіться, я листаю. Додаток п'ятий тут наверху є, але це який на перше читання, 14 липня, вересня. А додаток п'ятий є 26 листопада, от нижче. Тобто відкриваєте екселівський файл і дивитеся його. Так, він простий. Додаток 5, тому що цифри всі балансуються. Внизу сума, яка є, вона дорівнює, ну, підсумок, дорівнює сумі по стовпчикам. А от вже цікаво, я вам відкрию додаток 6. Ну, де ж він є? От зараз відкриється додаток 6, і тут вже картина цікавіша. Додаток 6 відкриваєте. Тут є дотації, додаткові дотації, ну, з державного бюджету на здійснення, в тому числі, освіти і охорони здоров'я є такі додаткові. Але якщо ви помітите, тут є мало, от я вам хотів показати, дивіться. Тут є обласні бюджети, на жаль, оце... Зараз я попробую це скоротити. Як вийти з нього? Я зрозумів. Ну, добре. Тут небагато, тут нема всіх громад, і в основному тут є обласні бюджети, я хотів звернути, але є деякі окремі, там, ну, наприклад, Славутицька міська, є Іванов, цей, що тут є, Богданівська сільська, територіальна Дніпропетровської області. От є, наприклад, пов'язано тут з космосом, літакобудуванням, компенсація втрат місцевих бюджетів. Енергодар. Що? Тут немає, от дивіться, тут немає, тут енергодару немає, це Запорізька область.
Але на що я вам хотів звернути увагу? Тут багато субвенцій. От дивіться, які я полистав. В кінці це є створення культурних центрів, далі є метро, метрополітен Дніпрі, в Харкові і так далі, і так далі. Але в кінці підсумок, і от тут не всі розподілені суми. Бачите, є сума, яка розподілена, наприклад, підтримка особливими освітніми потребами. Це люди там з інвалідністю, значить вона розподілена. А, наприклад, оцей 1,421 мільярд, мільйон, він не розподілений, забезпечена якісною, сучасною, доступною загальної середньої освіти, нова українська школа. Так само ця не розподілена, я там вам підготував презентацію, цей мільярд. Тобто він буде ще розподілятися, чи буде конкурсно, чи буде яким способом, але треба розуміти, що ви можете претендувати на якусь частку цього. Зокрема, ті, хто сільської, можуть претендувати, наприклад, на широко, бачите, 500 реалізацій заходів, спрямованих на широкосмуговий доступ в сільській місцевості. Тобто ви вже сільської місцевості можете з тих півмільярда сидіти, брати розрахунки і так далі, і просити, направляти, що може й отримати, або на розвиток спортивної інфраструктури. Тут є певні суми в цьому додатку, які не розподілені. Дальше, хто питання за них можна? Відповідає, ми можемо побачити в третьому додатку, тому що це є суми тільки, деякі розподілені, деякі не розподілені. Але яке міністерство відповідає, воно є в третьому додатку. Бо, наприклад, це міністерство інтернету, це є цифрової трансформації, воно відповідає, а за спортивну вже відповідає інше міністерство, яке займається молоддю, спортом і так далі. Розумієте? Значить, на соцеконом відповідає Міністерство фінансів, але реально рішення приймає цей. Воно також не розподілено. Тут сума 2,661 мільярд на соціально-економічні вирішення різних соціально-економічних проблем. Зрозуміло? Можна запитання? Давайте задавайте питання, бо в нас тренінг, це не є лекція, мені було менше всього цікаво просто вам розказати і хлопнути це. Мені цікаво зворотні. Дивіться, територіальна громада Білки Закарпатської області. До нашої ОТГ приєдналися три гірські села, у яких є купа садочків, шкіл. Коли розрахують, ця формула йде базова дотація або субвенція на освіту. Я думаю, що тут там не враховано, що треба буде їм доплачувати цим усім учителям, вихователям 25% гірські. Є закон і має бути гірські доплати. Тобто, має бути, але тоді територіальна громада має ці кошти в себе в бюджеті шукати, чи воно якось має... Ні, дивіться, освітня субвенція вам прийде, вона розподілиться, буде розпис бюджету і кожного місяця поділено 12 частин, казначейство буде направляти вам бюджет. Тобто на ті гроші, які ви побачили в цьому додатку, ви 100% розраховуєте. Це ваші доходи. Зрозуміло? Так, але воно не зайде, бо там треба буде вчителям платити 25% збільшену зарплату. Розумієте? Дивіться, коли я працював в Мінфіні, то ми рахували гірські надбавки. Враховано. Як зараз враховано, я не знаю. Воно не враховано, я вам кажу, що воно не враховано. І в базовій дотації, ви самі сказали, що розраховується коефіцієнт, який для гірських сіл, воно має більше бути. Базова дотація – це на всі потреби, а на освітню дотацію, я ще раз скажу, ми рахували гірські коефіцієнти. Але ми базово розраховували, як обично, як для любого цього територіальної громади якоїсь такої простої, що немає гірських сіл. А в нас три гірські села. Ви почули за освітню? За освітню рахувалися гірські коефіцієнти. На освіту 100% рахувалося. Гірські коефіцієнти не рахуються на все? Я чув, що не враховано, але треба буде пізніше вивчити. Будь ласка, робіть відповідні запити, рахуйте і так далі. Але облфінуправління чи куди давати запити? Облфінуправління чи куди давати? Дивіться, облфінуправління для вас вже не є. Хто робив ці розрахунки? Це новостворено. Дивіться, фінуправління для вас було головним, коли вони вас доктували. Коли обласний бюджет мав стосунки з державним, а ви не мали. Зараз ви маєте прямі стосунки з державним бюджетом, відповідно, ви можете звертатися напряму в Міністерство фінансів. Зрозуміло.
Тобто вас, я на тому чому. Особливо наголосив, у вас прямі міжбюджетні стосунки. І відповідно у вас Міністерство фінансів само розраховувало. Звичайно, цифри вони могли брати з фінуправління старесенькі, але надалі повністю весь обмін інформацією у вас буде прямий. Так повинно бути. Є ж така задачка, ну не задача, мережа штати контингент, ну фінансисти знають, де розписуються кількісні показники всіх об'єктів, які треба фінансувати. І з точки зору кількості дітей і так далі. Ну, і от треба звірити ті дані. Зрозуміло, дякую. Так. Пане Ярославе. Давайте так, слідуючий, йдемо. Можна запитання? Так, добрий вечір. Так, добре. Да. Скажіть, будь ласка, я тільки що почула, що ви, побачила, що субвенція на нову українську школу, вона не розподілена. А як же нам можна дізнатися, почати розподіляти? Дивіться, в третьому додатку ага. Є головні розпорядники державного бюджету міністерства. Угу. І оця нова українська школа знаходиться в загальнодержавних видатках Міністерства освіти і науки. Угу. Тобто це питання до Міністерства освіти і науки. Ага. Прапор у руки. Дякую. Пане Ярослав. Під лежачий камінь вода не тече. Тому я вам спеціально оці показують речі, тому що це не весь ресурс. І якщо буде конкуренція з певними пропозиціями, якими, то в нас меншиться, в нас буде більш ефективніше витрачання коштів. Питання. Підскажіть, будь ласка, щодо звернення щодо сільської місцевості, щодо, наприклад, інтернету. Це пише депутат, чи це хтось з апарату, чи це голова, і куди? В профільні міністерства, це іменно трансформації. Чи через депутата, який представлений Верховній Раді? Який спосіб, будь ласка? По-перше, ви можете різними способами робити, але зрозумійте одну ситуацію. Ви депутат, і ваші повноваження депутатські, вони на територію, де ви обрані. Навіть не на окрик, а на всю територію. Тому що я бачив питання вчора, що ми депутат тільки з повноваження на конкретному окрузі. Ні, абсолютно на всю територію ради, в якій знаходиться. І відповідно запити ваші, звернення і так далі повинні делегуватися до відповідних, підприємств, установ на вашій території. Мало того, я вам скажу, я сподівався, що сьогодні, але я думаю, що цього тижня Верховна Рада зробить вам подарунок, вони в першому читанні вже прийняли, це доповнення адміністративного кодексу, адмінштрафи за невиконання, ненадання відповіді на депутатські звернення. Тобто ваш статус зростає відповідно до рівня як народних депутатів, і коли на їхні звернення не відповідають, вони відповідно подають в суд і штрафуються ті, хто не відповідає. Відносно стосунків з міністерствами, відомостями, звичайно, це мають бути стосунки не депутата, а ради, яка прийняла відповідне рішення і звернулася до відповідного міністерства. Розумієте, щоб то не виходило, один напише одне, друге напише і так далі, воно буде неграмотно. Це має бути абсолютно чітко, грамотно сформульовано. Не забити міністерство спамом з незрозумілими формулюваннями. Тому для цього є рада, якщо ви бачите, що у вас суми коштів, це відповідно звернення, можете проголосувати за нього, і відповідно є апарат, люди, фінансовий орган, які, по крайній мірі, знає термінологію, знає, як рахувалося, і, можливо, мають відповідні листи, роз'яснення міністерства і так далі. Бо якщо вас цікавить по освіті, можливо, є наказ Міністерства освіти, де написано, яким чином буде розподілятися кошти. Але насправді по бюджетному кодексу як воно виглядає? Коли прийнятий бюджет, затверджується програма,
навіть не програма, а порядок. Порядок використання коштів. Так от на ті нерозподілені субвенції буде порядок, затверджений Кабміном. Він повинен бути затверджений протягом 30 днів з дня набуття. Ну, тобто, фактично до кінця січня. Тоді з цього порядку буде зрозуміло, яким чином будуть ці кошти розподілятися. Зрозуміло? І фінансуватися. Бюджетний кодекс насправді дає багато відповідей. Давайте так, часу мало лишається, трошки півгодини. Я вам покажу ще один додаток, восьмий, де є кредити міжнародних фінансових організацій. От перший кредит – це МБРР, це Світовий банк, Міжнародний банк реконструкції та розвитку. І треба розуміти, що тут є, зокрема, ну, наприклад, субвенція з державного бюджету місцевим на реформування регіональних систем охорони здоров'я. Там кредит 214 мільйонів доларів весь. Ну, так вийшло. Не видно презентації, пане Ярославе. Так. Презентації екрану не видно вашої. Не видно зараз? Ні, не видно. І давно вже причому. А мене видно? Добре. Вас видно добре, дякую. Значить, я ще раз заходжу. Це, здається, восьмий додаток. Де він є? О, видно? Так. Да. Мені кажіть, бо цей, бо буває, переривається. Це є восьмий додаток. В ньому, як я сказав, кредити, позики. І тут є, от дивимося зліво, Світовий банк. І, до речі, тут є, ну, наприклад, субвенція на охорону здоров'я 555 мільйонів, мільйонів гривень залишилось грошей ще. Це, вони спецфонді, вони не обнулюються. Далі йде кредитор ЄБРР, Європейський банк реконструкції, потім Європейський інвестиційний банк і різні проекти, пов'язані з... ну, дорожнім сектором. Тут ви багато можете знайти, можливо, якісь у вас реалізовуються, а можливо буде. Далі, кредитна установа для відбудови, це в основному для Сходу України, екологічна фінансова, уряд Польщі, японське агентство, ну, японське тільки один проект на величезну суму, це бортничі станція очищення, Ексімбанк, Угорщини, Французька і так далі. Щось може і вам потрапити, але треба розуміти, цей восьмий додаток, він балансується, якщо це субвенція, з шостим додатком і балансується з третім додатком. Так, давайте я повернусь до презентації. Так, я цю зупиню і буду поступово завершувати, тому що презентація вам буде доступна, але... Я хочу з одної сторони, щоб ви попробували, так. Так. От закон про державний бюджет ми з вами пройшли. 21-й, 20-й рік можете так само подивитися, 5-й, 6-й, 8-й і 3-й додаток. Тепер ключові речі, які я вам раджу почитати, бо мене минулий раз і зараз питають, а що почитати, а які підручники і так далі, і так далі. Я раджу читати перше джерело, яке для вас важливо, це закон. Причому от бюджетний кодекс сьогодні внесли зміни. А в підручнику ті зміни, якщо і відбудуться, то це. Якщо вас цікавить загальні речі, ви можете будь-який там підручник знайти. Але якщо ви хочете конкретику і ніде не помилитися, то читайте бюджетний кодекс. Перше, це стаття 2, визначення термінів. Там є... дуже довга стаття, і багато розписано різні терміни, які вживаються в бюджетному кодексі. Глава 2 важлива – бюджетна система, її принципи. Також фінансування бюджету. Ви знаєте, що таке дефіцит, профіцит, що таке місцевий борг. Ну не всі громади можуть грати місцевий борг. Це залежить від фінансової спроможності. І, звичайно, якщо ви дотаційні, то ви не зможете робити залучення. Залучення – ну, запозичення можуть робити тільки великі там міста і так далі, і так далі. Тепер бюджетний процес його учасників, глава 4. І тут є стаття 24 прим, Державний фонд регіонального розвитку, який, власне, не цікавий, але його лишилось 4,5 мільярди, його було, на перше читання було 9 мільярдів, його обрізали. Він є цікавий в тому, що тут конкурентний розподіл,
Мінрегіонбуд, точніше, міністерство, ну, скажімо, порядки розрубав, до речі, з Тернополя Негода, замміністра, цей, який, ну, добре, що він і залишився, і фактично фонд регіонального розвитку багато кому допоміг. Стаття 28 «Доступність інформації про бюджет», вона надзвичайно важлива, я вже казав, що я точно доклався до її розширення, зокрема, там і шоста частина і так далі, написані мною. І майте на увазі, що інформація про бюджет повинна оприлюднюватися, починаючи з бюджетних запитів, тобто ще бюджет не прийнятий, але бюджетний запит, інформація, коли цей, вона повинна оприлюднюватися. Взагалі, у вас певна робота вже по бюджету на наступний рік зроблена. Тобто десь в серпні ваш фінансовий орган мав зробити прогнозні показники бюджету на наступний рік і оприлюднити, по-моєму, до 5 вересня. Можна подивитися в бюджетному кодексі цей. Тобто ви можете побачити якісь які показники, на яких розраховується і що базувалося на наступний рік для вашого бюджету передбачалося. Ці прогнози вони фактично формували по певним показникам, які їм направляло Міністерство фінансів. Значить, цей. Тобто, далі саме для вас важливий розділ, це третій розділ місцеві бюджети. Я раджу акуратно повністю пройтися і для себе мати, ну, постійно практично під рукою, тому що тут є практично в деталях, от склад доходів загального фонду бюджетів, сіл, селищ, міст, стаття 64. І нову статтю зробили 64 прим, доходів загального фонду районних бюджетів. На жаль, її досить почистили і перенесли доходи в 64-ту в бюджети міст, сіл і селищ. Це є загальний фонд. І далі є статті спеціального фонду місцевих бюджетів, тобто доходи вони також є спеціального фонду, і бюджет розвитку, стаття 71, бюджет розвитку місцевих бюджетів. Я дуже радий, що в бюджетному кодексі ця стаття є, вона важлива, бо бюджет розвитку це те, що ви можете, якщо у вас будуть певні кошти, ви можете сконцентрувати, щось нове зробити або реконструювати, власне, на території вашої громади. І це добре, що це є спецфонд, спеціальний фонд, але гроші не обнулюються, і якщо почали певний процес, то є не надія, а впевненість, що воно повинно бути завершено. На жаль, раніше не було такого спецфонду, і часто бувало, що одні депутати пролобіювали, почався процес, але потім перевибори, змінились інші депутати, і вже не добудовували, і, на жаль, по країні такого марнотратства не добудов дуже багато. Ну, ми не будемо багаті, якщо ми будемо марнотратні. Глава 12, складання і розгляд затвердження, ну, виконання, звітність місцевого бюджету. Це починаючи як прогноз 75 прим, я вже казав, що цей прогноз є, у вас ще в серпні зроблений, ви його можете попросити фінансового органу, який у вас на сьогоднішній день, ну, мав би бути. Якщо його немає, а у вас нова громада, то ви його повинні формувати. До речі, як формувати, зайдіть на сайт, новий фінансовий орган, на сайт децентралізації, де я вам показував посилання, там розписувати, на як створювати новий фінансовий орган. І ясне діло, що вам потрібно буде, ну, розуміти, що, ну, попередні люди там, ну, якщо об'єднання, їх там звільняють і так далі, оплата, то є марудна справа. Я колись тим займався, ну, в 2014 році я займався зміною структури і скороченням адміністрації президента. Кілька місяців, це тяжкий процес був, тому що було скорочення майже на 30%, ну, але зробили. Тобто йде прогноз, далі рішення про місцевий бюджет, матеріали додаються, це чітко прописано, 76 стаття. Далі затвердження місцевих бюджетів, ну, це ясне діло, через рішення на сесії, перед тим проект рішення розглядається на комісії бюджетні, а також можуть і будуть розглядати і галузеві комісії, тому що в бюджеті у вас відображені фактично абсолютно всі напрямки діяльності
і по освіті, і по медицині, і по транспорту, і ще по інших, які ви створюєте комісії, тому це має бути і фаховий розгляд в тому числі. Так, бюджетний кодекс, міжбюджетні відносини, і тут є критерії розмежування видатків між місцевими бюджетами. Тобто чітко написано, що фінансують села, селища, міста. Далі, що фінансують, може фінансуватися з обласних бюджетів, стаття 90. І що можуть всі бюджети, і як можуть передаватися кошти між місцевим бюджетом для здійснення видатків місцевих бюджетів. Там написано, що позики не можуть бути, але робити трансферти і так далі, субвенції ви можете, ну, але це треба узгоджувати, бо це зрозуміла історія. Ну і фінансові нормативи бюджетної забезпечення – це ті моменти, які стають для базової дотації, реверсної, ну ще для освітньої субвенції, там розрахунки. Глава цікава, там певні формули і так далі. Ну і глава 19, міжбюджетні трансферти, я вже трохи їх торкнувся, ви побачили, що міжбюджетні трансферти є, ну, абсолютно у вас ті села, селища, міста з державним бюджетом, районний бюджет поки що без державного бюджету, але не виключено, що він має, може мати якісь стосунки з обласним, а також і міськими, сільськими, селищними. Якщо на потреби спільні якісь кількох громад потрібно, ну, певне фінансування вирішення, то ви, в принципі, можете прийняти рішення зробити певні трансферти своїх, не позики, трансферти з сільських, селищних бюджетів в районному для вирішення. Ну, це все домовленості і розуміння в цілому процесу. Це можливо, але, ну, але це ваша добра воля. І повноваження місцевих рад з контролю за дотриманням бюджетного законодавства. На жаль, в місцевих рад не так багато повноважень по контролю, ну, безпосередньо, тому що у вас є відповідний і голова громади, він окремо обраний, в нього більше повноважень самої ради, хоча ухвалений значить, рішення про бюджет на наступний рік, ви можете контролювати, запитувати і так далі, і так далі. Повноваження по дотриманню бюджетного законодавства має казначейство, вона робить так званий попередній контроль, і якщо не проведені тендерні процедури там, де потрібно, не затверджений паспорт бюджетної програми, нема розпису і так далі, то казначейство не профінансує. Для... Це не просто казначейство, не просто є банк, ну, банк, який виконує якісь платіжки, йому треба нести, ну, передавати цілий пакет, ну, електронно, цілий пакет документів, які підтверджують, що всі процедури, все-все зроблено. Значить, ну, я ж казав, і паспорт бюджетної програми має бути, і розпис доходів, видатків. Якщо чогось нема, казначейство просто не фінансує навіть при наявності коштів. Це в них попередній контроль. Також контроль може здійснювати Рахункова палата, 98 стаття Конституції. Так вийшло, що законопроект, я також причетний, ну, нам, ми потратили відносно небагато часу, десь біля року, президент вніс, було багато претензій, бо Рахункова палата орган Верховної Ради, але, на жаль, Верховна Рада не могла привести закон про Рахункову палату відповідність до Конституції. Було два рішення Конституційного суду, і Рахункова палата фактично мала закон, який був не конституційний. Тому ми привели відповідність, розширили. Так от, Рахункова палата може перевіряти, власне, в частині коштів державного бюджету, які йдуть у вигляді там трансферки, субвенції, тільки в цій частині. Чисто якщо це кошти місцевого бюджету власні, то Рахункова цього перевіряти не буде. Була спроба, коли ми тоді, ну, я в комітетах, що давайте ми розширимо, я казав, давайте спочатку Конституцію змінимо, а тоді вже цей. Може перевірити аудиторська служба, яка є, скажімо, створена Кабміном, під Мінфіном, вона може перевірити також, і це треба розуміти, це професійно. Аудит, значить, зокрема, ефективності використання коштів. Це не просто ревізія, а використання цей. Що ще я вам хотів показати? Податковий кодекс. Ну, він величезний, вам всього не потрібно. У вас є тут фактично дві види податків і зборів для повної уяви, які є податки і збори. Колись і стаття 10 місцеві податки. Місцевих податків лишилось реально 4.
Це два податки. Податок на майно, тут рахується податок на землю, на нерухомість, транспортний, ну, крім там земельного за лісові землі і так далі. І єдиний податок це з фізичних осіб, які на спрощеній системі. Змір за місця паркування транспортних засобів, ну, це в містах, це зрозуміло, а в селах, селищах не уявляю. Туристичний збір, напевно, але знову ж таки, колись було, коли ще не було, ну, скажімо, коли Україна здобула незалежність, то місцевих податків було, закон про систему оподаткування, було 19 місцевих податків. Може, хтось пам'ятає, був комунальний податок такий, були один з перших, який відмінили з тих 19, це був податок з котиків і песиків, тобто, ну, на котів всі, якщо хто мав реєстровані, треба було платити податок. І там були податок на іподроми, на ще щось, так далі. Ну, це все помалесенько зійшло на ніщо. І от, власні, тільки ці податки, оті чотири, на які ви можете приймати рішення, зокрема, ну, але в межах податкового кодексу стосовно ставок, стосовно пільг і так далі. Ну, це стаття 19, яка, ну, дає вам повноваження стосовно податків і зборів в податковому кодексі, тільки оцих приймати рішення. Стосовно введення якихось інших абсолютно не можна. Мало того, сьогодні Верховна Рада, коли розглядала бюджетний кодекс, хотіла, ну, скасовується для вас, для невеликих, ну, скажімо, населених пунктів, пайова участь практично не актуальна, вона дуже важлива там для міста Києва, великих міст, коли будівельники, будуючи, віддають або частину, ну, пайової участі або коштами, або віддають квартири, або там будують садочки і так далі. Це так, що воно з нового року скасовано, бо воно і не податок, і не збір, і не платіж, а це залишилось ще з таких давніх часів Радянського Союзу. Сьогодні це скасували. Так, дякую за увагу, давайте тоді питання. У нас лишилося, скільки лишилося? Ну, 15 хвилин, я постарався швидко. Скажіть, будь ласка, а як можна заставити людей, які живуть, які построїли будинок на території громади, здати будинки в експлуатацію і приписатися? Не зрозумів, ще раз. Ну, в нас в громаді, наша громада, виходить, не є дотаційною, вона є самодостатньою, і ще 25 мільйонів з неї забирає це там на область. Розумієте. Виходить, кошти надходять, але розрахунок, те, що ви коефіцієнт рахували, там 1,1, так. Він розрахований, у нас було приписано, розраховується на перепис населення, який проводиться в 2001 році. Так, це проблема. Проблема величезна. Ага. Бачите, знову віднесли, аж в 23-му році у нас буде перепис. Є проблема? Так. Є проблема. Мало. Тому що грошей нам не вистачає, їх ще й забирають. Проблема з кількістю населення, то, що перепису не було, вона велика. Але є реєстр виборців. І в реєстрі виборців є певна кількість, ну, конкретна, і ви можете зайти на сайт ЦВК, побачити кількість виборців, які у вас є. Можна пробувати, ну, я би пробував виводити загалом населення по групах, яка є по статистиці, і екстраполювати від виборців до такої загальної кількості, розумієте? І таким чином вивести, яка цифра вийде. Знаєте, як свій час минулого року Фьодоров з Дубілетом представляли, ну, опитування, вони там провели. Так от, ну, я математик, я би це легко зробив. Які би цифри вийшли? Розумієте, треба відштовхнути її від якихось цифр, які є офіційні. Цифри кількості виборців на території ви можете легко взяти на сайті ЦВК. На конкретну нам не дату. Проблема взяти кількість виборців. Проблема, щоб при розрахунку поміняли коефіцієнт. Дивіться, щоб поміняти коефіцієнт, треба подивитися взагалі, скільки у вас населення. У вас швидше всього по перепису населення не відповідає кількості. Мало того, правильно. У нас є проблеми з багатьох громадах, коли
тих людей нема, бо вони поїхали на заробітки. А в інших громадах, навпаки, кількість людей більша, бо переселенців, у нас більше 1,5 мільйона переселенців, і деякі переселенці переїхали, ну, певні місця, де їх радісно зустріли, і їх багато там живе, але прописки вони не мають, і є така історія. Ну, є проблема з чисельністю на сьогоднішній день, і це зрозуміло. А як перепису давно не було, перепису давно не було, і, на жаль, дійсно, держава опирається на дуже старі дані. І в нас, виходить, нові райони построїли, а люди не приписуються і не здають будинки в експлуатацію, так, як, щоб не платити податків. Як можна заставити їх це зробити? Дивіться, я хотів сказати так, от у вас така проблема, а в інших навпаки проблема, розумієте? Значить, ви зараз себе відстоїте по тій позиції, значить, воно гроші перетечуть, когось більше заберуть. Тобто, в нас є з різних громад. Я би в цій всій історії, я би все-таки відстоював загальні принципи. От сьогодні, наприклад, дуже добре, що відстояли, бюджетний комітет вчора не підтримав, а сьогодні більше 300 голосів фактично відновили, що був акцизний збір на роздрібну торгівлю пальним. Оце абсолютно всі депутати-мажоритарники, маючи звернення громад і так далі, от, діяти такими принципами, щоб так само треба зараз відстоювати медицину. Чому я особливо зупинився на охороні здоров'я? Недофінансування охорони здоров'я, воно відіб'ється на людях, бо їх не вдасться вилікувати, а і відобразиться в тому числі на вас, тому що будуть говорити стопроцентно з центру, з Кабміну, будуть, ми доручили місцевим громадам, радам, вони мають робити. Та як вийшло на вибори, ви ж знаєте, я хотів сказати, в виборчому кодексі було ухвалено, що люди з інвалідністю мають доступ мати до виборчих дільниць. Мало того, в законі в перехідних там положеннях написано, що має це зробити, хто мають зробити органи місцевого самоврядування. Ну, там даний термін і так далі. Коли дійшла історія про ковід, масками цим всім забезпечити, бо виборчий забезпечується державно. Уряд гарно прийняв рішення, що це все має забезпечити місцевий бюджет. 74% місцевих бюджетів дотаційні, тих додаткових коштів державного не дали, але зобов'язання забезпечити щитки, ще один момент, кабінки спеціальні для заїзду інвалідів. Це хто мав зробити? З місцевого бюджету. Тобто на вас легко перекинуть з Кабміну проблему і будуть на одному, другому, третьому прикладі показують, дивіться, які вони безтолкові. В той же час, не вирішивши системної проблеми, не давши коштів державного бюджету. От на охорону здоров'я, на медичні гарантії, як в законі написано, 5% мало піти з державного бюджету. Цей. І воно би вистачило і на нормальні зарплати, і вам не треба було думати за доплати, і на ліки нормальні утримання, і матеріали, і так далі, і так далі. А ваше би питання лишилось тільки комунальні послуги, але насправді на вас лягає не тільки комунальні, а все інше. Зокрема, і за того, що фактично не дофінансування, тариф занижений, і можливості в медичних закладів насправді менше, ніж в законі про фінансові гарантії. Маємо ще питання, як вплинути на зменшення кількості штатних одиниць у виконавчому комітеті? 2/3 бюджету розписали на утримання апарату. Що з цим робити? Дивіться, ви ж будете голосувати бюджет на наступний рік. І рядочок на утримання апарату буде. Ну, що ще ви в мене хочете? Значить, розумієте, це ваше рішення, але це узгоджене рішення. І ясне діло, що якщо голова громади знайде відповідний, переконає компроміс і отримає більшість, ну то що це? Ви не можете, депутати, ви не можете йти розганяти комітет виборчий і так далі. Фактично, ви можете тільки через рішення про бюджет. Якщо ви виділите відповідні кошти, от ви ж маєте не тільки виділити рядочок коштів, а ви маєте і прийняти рішення по оплаті голови, секретаря ради. Це ваше рішення має бути.
яка буде оплата праці. Воно не регламентовано безпосередньо законом чи навіть тарифною сіткою оплата цих посадових осіб. Тарифною сіткою регламентуються школи, дитячі садки, там медичні заклади, але є певні, де тарифною сіткою не регламентуються. Ви комунікуєте з виборцями, якщо багато депутатів підтримують, доносите цю позицію, щоб їхні виборці їх переконували, щоб кошти ще трошки йшли на розвиток. І наступне питання стосується субвенції на соцекономрозвиток, яку, на думку наших слухачів, будуть розподіляти в ручному режимі депутати-мажоритарники. Насправді так. Насправді так. Чому особливо на це звернули увагу, що фонд регіонального розвитку, по якому порядок достатньо прозорий і конкурсно розподілялося, забравши гроші, віддавши на соцеконом, насправді це відродження певної корупції. От такого роду. Значить, це прикро. Я вам, показуючи кошти, які не розподілені, я б не хотів, щоб ви застосовували певні корупційні методи. Давайте я по зв'язках домовимося і так далі, і так далі. Дійте прозоро, дійте дуже чітко, переконуючи, маючи певні розрахунки, чому така сума коштів, на які речі, як воно буде завершено. Ключова позиція, якщо ви просите гроші, то вас ті гроші отримавши, ви точно отримаєте результат. Розумієте, зараз оцей рік, кажуть, там рік великого будівництва доріг. Насправді будівництво доріг почалося не в цьому році, а в 2015 році був законопроект, який внесений президентом, про, до речі, зміни в бюджетний кодекс, кінцеве положення, про експеримент, пов'язаний з фінансуванням доріг. Почалася ідея в червні, я пам'ятаю, 2015 року, була зустріч нашого президента з президентом Болгарії, і коли зайшла мова, що як зблизити Україну з Болгарією, то може ми зробимо Одесу-Рені дорогу і там через Румунію, Болгарію, значить, може ми щось змитнити, ще щось. Так, така була ідея, сказали. І тоді ми сіли, поміцювали. Я видумовував. Ще з'являється запитання. Щоб встигли. Зараз, я встигну, але я хочу довершити, чому це важливо. Законопроект був дуже простий, 50% перевиконання на митниці доходів загального фонду відправляється в спеціальний фонд обласного бюджету на будівництво доріг. І коли ми з Кубівим, а він тоді представник президента, прийшли в бюджетний комітет, такого нема, не може бути, щоб загального фонду в спеціальний фонд відправляли. А я кажу, якщо Верховна Рада прийме, то буде. Але чому, в чому ключова була позиція? Давайте ми перестанемо будувати дороги взимку. Тому що зараз принцип який, особливо загального фонду, треба гроші використати, не використано, обнуляться. І в нас часто будівництво і так далі проводилося в листопаді, в грудні, коли морози і цей. Друге, не можна починати дорогу. Я точно пам'ятаю, як я депутатам переконував, не можна починати дорогу. Вам треба 100 мільйонів на 100 кілометрів дороги. Ну це умовні цифри. А у вас є тільки 50 мільйонів. Ви не маєте права починати будувати всю дорогу за ті 50 мільйонів. Поки не 100 мільйонів. Тому що ви уклавши договір, будівельник вам один шар асфальту розмаже по всій дорозі і дороги не буде. Бо може виявитися, що у вас других 50 мільйонів не буде. Ви можете починати будівництво дороги, маючи, наприклад, 50 кілометрів. Сказати 50, і ви знаєте, що ви завершите зроблено. Ключова річ вас, ви можете починати певні речі, коли ви знаєте, що ви 100% маєте або будете мати гроші на завершення. Інакше це буде марнотратство, і, на жаль, воно вже не перший рік триває в Україні. Так. Дякую. Пані Галино, зараз вам дамо слово, а потім відповімо на запитання пані Оксани. Так, кажіть. Доброго дня. Доброго дня. Тільки приєдналась до вас, на жаль, не змогла бути з вами весь час. Давайте швидше, бо лишилось 3 хвилини. Так, питання. Дивіться, я дуже ознайомилась з великою літературою всіх рекомендацій, з нововведень, нових законів щодо новостворених ОТГ, щодо формування бюджету і так далі. І в мене є запитання. Коли
є бюджет, в якому більшість коштів йде на утримання апарату, коли депутатами, які є в меншості, залучається громада, щоб довести до відома керуючого, голови і депутатів, які голосують по завданню голови, немає ні реакції, є тільки ігнорування. Скажіть, будь ласка, яким чином діяти і до кого звертатися? До правоохоронних органів, до прокуратури, до міністерства профільного, до депутатів Верховної Ради? Чому я це запитую? Дивіться, тому що... дивіться, а ні прокуратура, ні правоохоронні органи абсолютно до цього відношення немає. У вас є закон про статус депутата місцевого місця. Ви маєте закон. І от в законі розписано абсолютно ваші функції. Ключове, чим ви можете впливати, це рішення. Рішенням ради, яке обов'язково для виконання і виконкомом, і головою. Голова, правда, може накласти вето, ви пам'ятаєте за ці речі, але не вмішуйте прокуратуру, правоохоронні органи. Вони легко, з радістю вмішаються, напсують вам і нічого не зможуть допомогти. От то, що я можу вам 100% сказати, розумієте? Значить, ключове рішення, користуйтесь головним інструментом рішення ради, як депутати, робіть коаліції відповідні і відповідно голосуйте, переконуйте. Ваша позиція переконати, запропонувати рішення, яке ви пропонуєте, і зробити, щоб за нього проголосували. І тоді буде нормально. Добре, в мене тоді, відповідно, ще маленьке запитання, коли на рахунок я ніде не знайшла інформації щодо обов'язкової кількості штатних одиниць в тому чи іншому юридичному новоствореному. Такого нема і не може бути. Тому що в нас децентралізація, в нас не може диктувати кількості, не може диктувати. Колись була така ситуація, коли диктували кількість центру. Я вам скажу більше. На сайті децентралізація, ви пройдіть, є громади, в яких 100% власних доходів йдуть на утримання апаратів. 100%. Не третина, не дві треті, 100%. Ви подивіться, є і така історія, тому що там немає ніякого бізнесу. Нічого нема. ПДФО платиться, люди доїжджають у місто на роботу, воно йде в міський бюджет, а в них нічого нема. І тому не може бути стільки штатних одиниць і так далі. На моє переконання, це ситуація, розумієте, якщо люди згідні працювати, троє людей за мінімальну зарплату по 5 тисяч і нічого не робити, а одна людина готова за 15 тисяч зробити і більше, то ви приймайте рішення, що вам краще. Тому що воно ще залежить фінансово. Та ні, не було про такі цифри. У нас цифри інші. Мінімальна зарплата 15 тисяч, далі йде 20, 30, 40. Мінімальна зарплата по країні з 1 вересня 5 тисяч гривень. По країні мінімальна зарплата. Мінімальна ту, яку в бюджет прописали утримання апарату. Ви зрозуміли? Добре, чому я це запитала? Тому що на бюджетних комісіях попереду того, як мала Рада приймати рішення щодо саме кількості штатів, спеціалістами виконавчого комітету було повідомлено про те, що саме така кількість відповідно розрахунків кількості населення. І цим словам я не знайшла жодної, скажімо так, відповідності. Тому я вам вдячна за вашу відповідь, я буду знати, чим оперувати спілкуватися. Давайте я вам проведу паралельні цей. Нема ніде написано, скільки може бути міністерств. Ніде не написано, скільки в міністерстві може бути людей. Ніде нема. Це приймає рішення і відповідно бюджеті, мало того, Кабмін. Тому хто буде вам давати стосовно цього? Да, населення може розраховуватися, і це могло бути рекомендації там з області прийшли, от вони більше, менше і так далі. Але є історії, коли міські голови по 10, по 12 заступників собі плодять. Якщо бюджет є кошти на це, то чого ні? А ці відділи юридичні, наприклад, там гуманітарного розвитку, соціального захисту, архітектури, я вам не дам рекомендації. Теж мають бути. Дивіться, я вам не дам рекомендації по структурі. Я вам не дам рекомендації. Може, мають бути, може, не бачать. Все залежить від проблематики, які є. Розумієте?
Якщо у вас від тих питань, які воно вирішує, значить, зробіть їм KPI. Знаєте, що таке KPI? Зробіть їм показники, дайте їм зарплату, через місяць спитайте, що вони зробили і так далі. Це легко робиться, бо, розумієте, кумівство, чи панщина, чи барство, чи яким чином, вона може бути феодалізм, як говорять багато. Значить, феодали платять своїм, щоб вони відстоювали його. Ну, таке може бути. Я не знаю, хто вас головає, яким чином і так далі, але це тільки в ваших руках, насправді, на цьому. Дякую. Тому вона має бути справедливо. І якщо зараз лікар в лікарні, лікаря відсили 8 тисяч, ну, то це, напевно, не зовсім справедливо. Так, коли лікар би приїхав працювати, коли добре, це інша тема. Це інша тема. Це більше ну на логіку, бо насправді дійсно це написано. Я вам, коли мене питають там літературу, я вам раджу закони знати, читати, особливо свої закони пов'язані місцевою ради місцевого самоврядування. Порушуються закони щоденно. Да. Причому на йоту пам'ятати, знати, ну і розуміти, головне розуміти. Добре, дякую. Так, ми трошки дякую. Перевищили вже цей, але вчора ми трохи 15 хвилин перебрали. Так, кого є по бюджету питання? Так, а, де взяти було. Гроші? Хороше питання, дивіться. Ну, я, це з тої історії, коли, давньої історії, коли вчилися на курсі трактористів в селі, коли тільки трактори перші з'явилися. Все, провчилися, екзамен пройшли, отримали посвідчення, такий, ну, диплом про закінчення. Ну і викладач питає, ну як, все вам зрозуміло? Так, каже, та все зрозуміло, тільки куди ж коней запрягати в той трактор? От я вам розказував про бюджет, а ви питаєте, де гроші? Ну, гроші, по-перше, це власні доходи. Власні доходи, і подивіться, в бюджетному кодексі я вам показував, глава є доходи, чітко які можуть і які надходять. До речі, ну так вийшло, адмініструє ці доходи податкова служба, власної у вас не може бути, і вони повинні відповідно чином забезпечувати ці доходи. Є один з основних джерел, це ПДФО, податок на доходи фізичних осіб, він розподіляється по певній формулі, ну 60% йде в місцеві бюджети, хоча я вважаю, що цю цифру треба би було збільшувати. В Києві там інша історія. Це плата за землю. На жаль, індексація вартості землі не проходить. І друге, значить, це податок на нерухомість, декого ж може бути. Правда, нас той податок на нерухомість, який в 2014 році тоді Шлапак запропонував, він є ну такий не зовсім недолугий, точніше, я потім просив києво-могилянські студенти аналізували, то тільки в трьох країнах європейських подібний податок, коли платиться за лишні метри, не по грошовій вартості, а просто за зайві метри. Це і то це ті країни залишилися тайвізм від соціалізму. Це там Словаччина, Чехія і Польща на цьому. А в основному платять від вартості грошової оцінки. Значить, тобто, у вас є в бюджетному кодексі чіткий перелік доходів і відповідно видатків. Друге джерело це є субвенції. Я вам показав, де є явні ваші, а де можна поборотися. Третє, це можуть бути кредити міжнародні фінансові, але ви напряму не можете взяти, але ви можете прийняти участь, якщо є такі великі системні, чи від Світового банку і так далі, який охоплює практично чи всю територію, чи частину території України. Є ще четверте, різні гранти, які треба подавати на основному на англійській мові, але це не є кошти бюджетні, вони поза бюджетом, але це багато хто користається, набуття досвіду і відповідно збільшення своєї інституційної спроможності. Так, що ж таке? По захищеним статтям, ну так, є проблема в тому, що зарплати є захищені статті. Тобто, якщо великі суми апарату на зарплати, то вони захищені і ці гроші зарплати зменшити не можна. Є там. Я не говорив вам захищені, не захищені статті, але в бюджетному кодексі ви побачите, що таке захищені, що не захищені статті. І казначейство, як ну от зараз, наприклад, по державному бюджету не захищені, значить, статті вони практично
не фінансують, притримують навіть при відкритих асигнуваннях. Так, де дізнатися про державні програми? Дивіться, державні програми, якщо ви третій додаток відкрили до закону про бюджет, фактично це все програми. Це так званий програмно-цільовий метод, семизначний код бюджетної програми, і під кожним там міністерством чи головним розпорядником є відповідні програми. Є програми на фінансування, ну, скажімо, цього міністерства, але нижче і є, ну, на нову школу, на різні. Ви можете побачити, і такі програми можуть від року в рік змінюватися на цьому. Це ви можете. Але вам цікаві програми, які передаються через субвенції. Тобто так звані загальнодержавні видатки міністерств і відомств. Та, ну, презентацію вам розішлють, просто я сьогодні додав деякі речі, я скину і вам, ну, там, чи розішлють, чи яким чином, то вже Люсіяна зробить, представить. Я, мене просто на кожен тренінг я трошки міняю презентацію, і там найсвіжіша інформація. Так, чи погоджують депутати зарплати? Рішення по зарплатам приймається на сесії. І, до речі, я хотів вам одну річ сказати. Ну, я почав, здається, чи я не завершив оцей подарунок Верховної Ради по конфлікту інтересів, стаття 59 прим. Якщо ви зайдете на сайт НАЗК, де йдуть роз'яснення по конфлікту інтересів, зайдіть, будь ласка. Там є, зокрема, питання по конфлікту інтересів по зарплаті. Якщо, наприклад, той же секретар ради, там голова, коли вони голосують за зарплату. І там описана ситуація, що це не є конфлікт інтересів. Значить, тобто, да, треба голосувати зарплати. Ну, одна з перших буде голосування зарплати голови міського, сільського, селищного, секретаря так само. Я вам скажу прикрість в тому, що я розмовляв, ну, так вийшло, що, ну, під час цих місцевих виборів я керував експертною групою для двох міжнародних спостережних місій. І мене запитували, я розпитував, як в інших країнах. В багатьох країнах місцеві депутати мають зарплату. В нас на сьогоднішній день ми, думаю, рухаємося до цього. Тому що якщо ми візьмемо 15-й рік, то депутатів місцевих рад, я цифру точно не пам'ятаю, було, по-моєму, 160 тисяч, зараз 43 тисячі. Тобто ми зменшилися майже в 4 рази по кількості депутатів. Я вважаю, що депутати повинні мати винагороду. Тому що вчора та мова йшла, яким чином на роботі людина йде. Там написано, ну, є на кодекс законів про працю, в якому написано, що людина, якщо робить державну або громадську роботу, то зобов'язані йому платити середню зарплату за той час, який витрачає. Так от, державна – це і на державних людина знаходиться в посадах. Громадська – це є профспілки різні громадські. Але органи місцевого самоврядування – це не державна, не громадська. Це є органи місцевого самоврядування. На жаль, Кодекс законів про працю 72-го року – це є совкова норма. І вона не зовсім правильна, справедлива. Вона фактично сіє конфлікт інтересів. Тому що навіть законі про місцеві, про статус депутатів місцевих рад, там написано механізм відшкодування на підприємстві, організації, в якому працюють, через нього, за рахунок коштів місцевого бюджету, тих витрат різних, бо депутат може і в відрядження поїхати, але це відшкодування робиться за рахунок бюджету через це підприємство. І це не зовсім, ну, я вважаю, правильно. Якщо я думаю, що наступні вибори, які будуть депутатів місцевих рад, вже депутати будуть йти, що вони будуть, пройде певні зміни законодавства, будуть витримувати не стільки зарплату, скільки винагороду за свою діяльність. Тому що участь в сесії, в комісіях і так далі повинна оплачуватись з бюджету, а не просити постійно керівника чи підприємства і так далі, відпустіть, я там роблю громадську справу. Це своєрідний, ну, не зовсім, ну, конфлікт інтересів. Так, що ще? Да, законодавство передбачає, але насправді ця норма не діє. Я говорив з багатьма, вона настільки
кучеряво, що дуже складно її реалізувати. І вона несправедлива, тому що одному може депутату за один і той же час, одному депутату, який, наприклад, ну, в школі буде заплачена одна сума, а депутат, який працює у банку, кілька разів більше. За один той час. Це неправильно, це несправедливо. Ну, це таке тема. Просто зменшуючи кількість депутатів, в кінці кінців ми можемо прийти до того, зменшивши, що реально може бути оплата винагорода за їхню роботу. Це не означає, що в нас будуть депутати місцевих, як в повній раді, на постійній основі, тому що насправді такого кількості роботи нема, але є певна робота, за яку повинно оплачуватися. Добре, ще яке питання? Ну, то, що за тренінг, дякую, так, я ще готовий одну хвилину відповісти. Я ще обіцяв пані Оксані відповідь на її питання на запит депутата сільської ради про отримання інформації щодо приміювання апарату сільської ради було відмовлено. Це є порушення зі сторони сільської ради. Якщо ви є депутатом... Так, я відповідаю вам, дивіться, було відмовлено. Тут є два моменти. Перший момент, на сьогоднішній день можуть не дати відповіді, відмовити, і відповідальності нема. Тому я вам кажу, Верховна Рада для вас готує подарунок у вигляді того, що якщо не буде надаватися відповідь, то адмінштраф. Другий момент, тут іншому момент, другий момент, це питання, кого ви запитували. Ну, стосовно кого запитували. Якщо стосовно простих працівників, це не... треба дивитися. Якщо це є службовці місцевого самоврядування, які подають декларацію і так далі, тобто посадові, це є одна справа. Ну, якщо це є не держслужбовці, не посадові, тут питання, чи може бути вами отримана інформація публічна про конкретну особу. Розумієте? Тому треба подивитися дійсно по законодавству, щоб не було втручання в цей. Хоча в той же час є елемент другий. Якщо це є з бюджету, то ви можете оперувати цифрами лише витрат на цей апарат загально, але не на персонально по кожній людині, розумієте? Тому що навіть рішення по преміюванню приймає не рада. Рада може, наприклад, затвердити там положення, яким чином можна приймати, але конкретно тоді це приймає відповідно там голова, керівник виконкому і так далі. Тут межа між приватністю і публічністю треба дивитися конкретно до конкретних осіб. Ви як депутат, навіть по вашій, яка у вас зарплата на вашій основній роботі, воно не стосується вашого депутатства, і в принципі це може бути приватна інформація, розумієте? Але якщо ви отримали вже певні кошти, ну, на відрядження як депутат, то це інформація, якщо вас запитає, ви повинні її дати. Ну, тут треба дивитися кожну конкретну ситуацію, але я вже вам кажу, між публічністю і приватністю, між захистом персональної інформації, от треба дві сторони дивитися. Так, ну і я тут ще додам. Та я бачу, по надбавках апарат, всі надбавки, ще щось. Розумієте, що можна ще я додам про депутатське звернення, тому що є кримінальна відповідальність, якщо не надали відповідь на ваше звернення. Рідко ці справи доводять до закінчення, але це неприємно тому ж сільському голові, якщо проти нього будуть порушувати справу, чи приходити йому. Зараз. Василю, тут є нюанс в чому. Справа в тому, є звернення, є запит. Так от зараз запит – це коли проголосували відповідно на раду. І воно має вищий статус. А зараз подарунок роблять в тому числі по зверненню. Відносно декларацій, тут є питання обов'язково подавати. Так, депутати мають подавати декларації згідно закону 15 днів, протягом 15 днів з дня набуття повноваження. Повноваження набувається під час відкриття першої сесії і прийняття присяги. І от вас відлік йде 15 календарних днів. Значить, ви зобов'язані подати декларацію, мало того, якщо ви не встигаєте, ви все одно повинні подати на сайті НАЗК, і якщо якоїсь інформації немає, ви маєте 7 днів
можливість подати декларацію виправну, і все нормально, до вас ніяких питань не буде. Якщо ви запізнилися на одну хвилину, буде адмінштраф. І тут має бути подана декларація. 15 календарних днів. Напевно, вже всі сесії перші пройшли. З моменту прийняття присяги. Не з отримання посвідчення і так далі. Там є, ну, подивіться, статус депутата місцевої ради, і там є ці речі розписані. А електронного декларування? Ну, можна зробити. Я просто на одному був запит, і я робив, але це було, коли ще тільки починалося, і практично декларації не подали. Там багато питань було цікавих. І чи декларувати корови, і як декларувати. Ну, корови, до речі, це рухоме майно, і якщо корова, але чи декларувати, визначається до кожного окремого одиниці рухомого майна. Якщо одна корова коштує менше 100 прожиткових мінімумів, а це сума десь біля 200 тисяч, то, звичайно, не треба. Але якщо більше, там суперелітна, я навіть такої не уявляю, корови, яка коштує 200 тисяч гривень, то треба. А якщо 10-100 корів і так далі, кожна менше, то не треба подавати. Відносно ваших фондів, які ви ж відкривали рахунки, мало того, ви повинні були заплатити, ну, вам повернули з бюджету, то ті рахунки ви собі запам'ятайте, і цей номер рахунку, який вам був відкритий, хоч він зараз закритий, в декларації за цей рік 20-й ви повинні в розділі 12.1 цей рахунок внести. Тому що там вносяться рахунки не ті, які ну, чинні, не закриті на кінець року, а які були відкриті і були протягом року. Значить, ну, ті питання такі, які цей. А, на першій сесії депутати не склали сесії. Ну, звичайно, мають скласти з моменту складання присяги. Повноваження набуваються. В законі чітко написано. Ні, якщо декларація була подана за 19-й рік раніше, то подавати ще раз не потрібно. Вона вже є за 19-й рік. Це мова йде для тих, хто перший раз. Якщо чекайте, якщо не склали, а поставили підпис, якщо ви поставили під текстом присяги, то ви вже склали присягу. Це не, там вже не написано, яким чином складається присяга, чи публічно, чи проговорюється, чи під. Якщо ви підписалися під текстом присяги, значить ви вже її склали, тобто у вас вже повноваження є. За декларацію за 19 рік ви не вказуєте рахунки, а вже та правильно. Тобто вас розділ 12.2, він новенький, який був внесений з 1 січня цього року, найбільше марудний, тому що треба вказати всі рахунки, які були там, ну, відкриті протягом року в різних банках, навіть закриті і так далі, і так далі. Ну, таке, значить, така морока. Значить, ні, депутатам дали посвідчення, але, ну, підніміть закон. В законі чітко написано, як набувають депутати. Я спеціально перечитав історію на історію з Кернесом, тому що Кернес, голова виборчої комісії територіальної Харкова зманіпулювала. Вона сказала, що Кернесу не треба складати присягу, бо він складав ще тоді. А там написано так, що день відкриття сесії припиняють повноваження, там голови і так далі, і так далі, і так далі. А далі складають присягу. Присяга має бути. Ну, значить, я мав на увазі, що коли надає територіальне посвідчення, це не значить, що з того моменту набуло повноваження. Повноваження йдуть з першої сесії, з першого відкриття сесії, тобто публічно, а не то. Один швидше отримав, другий пізніше отримав посвідчення. Посвідчення – це отримання, це не є набуття повноважень. Ну, подивіться, будь ласка, я не хочу. Це не є бюджет. Це теж не бюджет, чи є комунальне підприємство, відділ ЖКХ. Може бути відділ, може бути одна людина, може бути пів людини. Ну, це не я не думаю, що це настільки важливо.
Це не питання бюджету. Ви мене вже хочете закидати всіма питаннями. От вчора ви могли дівчата депутатами були і Верховної Ради, і так далі. Я не був депутатом, просто з моєї легкої руки багато хто став депутатом. Це я не був ні Верховної Ради, ні місцевої ради. Просто я трошки знаю закони. І деякі писав. Так, декларація подається протягом 15 діб з набуття повноважень і за 19 рік. Все правильно. До речі, там є один момент, який я хотів сказати, кого вносити в декларації. Так от, це з останніх новацій, які були, що був момент, що вносити в декларацію, ясне діло, там чоловік, дружина, значить, діти і так далі. Але є момент, колись трактували, хто проживав 31 грудня разом зараз, зробили так, як є поняття резидентний резидент. Якщо протягом року людина з вами там проживала більше 183 дні, тобто більше половини року. Це новація, яка буквально там прийнята, але вона вже за 19 рік дії. Все. Юждаміт по-німецьки. Шлюздаміт. Ні, правильно ви кажете, будуть гроші в бюджеті, буде все, але я ще наголошую на тому, що треба вміти грошима правильно розпоряджатися, не бути марнотратними. Зверніть увагу, що бюджетні паспорти, яких мають бути відповідні цільові результативні показники, а не просто давати за красиві глазки. Бо оцьому дам, цьому не дам, якось розпорядиться і так далі. Вірити треба, але треба перевіряти. Ваша функція – довіряй, але постійно перевіряй. Тому що люди навіть з кришталево чистим поглядом, якому не можна не вірити, якщо його не контролювати, то може зіпсуватися. Хтось написав, що жаль, моє питання не, а я не знаю, яке питання. Так ви включайтесь, скажіть. Якщо якесь питання, то ще можна. Ну, правильно, там спецфонд, дивіться, бюджету будь-якого. Дивіться, є програмно-цільовий метод. Він раніше був, його запровадили ще в 2000 році, він був чітко для державного, зараз для місцевих бюджетів. Тобто у вас всі, немає значення, чи загальний фонд, чи спеціальний, повинен відбуватися по програмах. А в програмі... є певні показники, які повинні бути, для чого це робиться і так далі, яка мета. Я би міг вам показати, як робляться певні показники, а часу нема, розумієте? Наприклад, ви маєте порахувати якісь кількісні показники, якісь витрати, і бачити, наприклад, одна задача, яку місцевий бюджет, я якраз хотів сказати, що вам потрібно до 23-го року забезпечити, щоб не тільки виборчі дільниці, а всі ваші публічні місця, які є, дитячі садочки, школи, медичні заклади, вони були доступні для людей з інвалідністю. Тобто мають бути пандуси, мають бути місця, або ліфт на другий-третій поверх, або ті речі, куди вони йдуть. Розумієте, часто історія приходить людина, як добратися їй на колясці чи в школу. Тобто, ви можете собі взяти програму і порахувати, наскільки на це треба коштів. Ви можете за рік зробити, за два чи за три, один рік то, другий рік те. Кількість людей, які проходять, скільки в школу ходять, скільки в лікарню ходять, скільком людям ви поможете, скільки у вас інвалідів взагалі. Якщо у вас, може, ідеальне місто, і у вас там немає інвалідів, може, нема чого робити. Але, в принципі, життя таке, що певний відсоток людей з інвалідністю є в кожному населеному пункті. І ми маємо давати їм можливість. Дякуємо ще раз всім. Тепер ми вже точно будемо завершувати, бо півгодини перебували.